До руки всім. Я ж під інший рихтувався. Оп. До руки відок. Рибачить. Так, стрілковий стрім. Дякую. Ну, спотик міксує, ну, з уподобаннями отримується. До руки Фоксі. Сьогодні віртуальна середа, така двусенсовая назва двох сенсів. Йо і віртуальна середа як середовище, йо просто середа як день тижня. Та щось було жадання або КС, або героя. Ну, я думаю, почнемо з КС. Я бачу, там просто кор гуляє, ну, тільки у їх там фулпешка. Покуль що там, я думаю, я одну катку зганяю і, напевно, долучуся до їх. Ось. Ніяк так. Дарух Ельчевич, БРВ. Біржові брокери рають позбуватися акцій російських картелів сеток. Ну, гэта трэба было уже давно рабіць на самой справе. Пардон? В сенсі, пардон. Шо такое? Шо вам, чат, як у вас справа? Щось ніби по прогнозах було, що трошечки похолодає від сьогодні, але не відчувається. Ну, покуль варуся потрошки. Середа я малью бы не дал. Ну, я скажу, о двух сенсах. Бо КС не по раскладу, не у середу. Ну и яна у нас уявная середа. Виртуальная, умовно. Короче, ёбнул нас у дурную клаву. Так, щось я мапи поприбирав усі. Так, інферно нахуй. Так, это. Так, та бачу, нарешті все нормально. З окулярами там питання вирішилося? Не норм. Думаю, дивний сьогодні середа, я не працював ні хвилини. Но десь подманув каток. Ну шо, він шує туди Фоксі з окулярами вже в них. Ну, кайфово. Треба чарову включити. Я думаю, вы уже там будете гонять там в этой СВНД-ке. Дякую, я не думал, що настільки ще зміниться. О. Ну, як бачиш. Змінилося. Так. Ладно, ніби непоганий мікс, нехай буде. Іла? А що на вечеру? Ага. Зрозумів. Так. Що за скін дивний? Ладно. Вообще потім не... Ну, короче, повечерили, кап потім серед гульні. Ех, руйнування традицій. Як же ж так? Перки кислі, яйця смажене, лапший чай. Ну нормально. Так, ну, хоча за все. Лапки. Ага, у їх шал вилетів. Цікаво.
За что курку? Сдурнели. Ой-ой-ой. Ладно, лошара. Норм старт. Боже, меня попка пристрелила. Ой, беда. Беда. А, ну я не вышел еще одну не задефьюзили, нормально. Стоїть, танчить і глядіть. Я не потрапив, да, от його. Нормально, як завжди, да. Браузер, до речі, можна закрити. Щось не подумав. Так. А, чоловік вернувся. Угу. Та що я за лошара, боже? Помилився з команди ВРВ. Отличник СР, ага. Дивно, так, чекай. Боже, а может там не поспевая алгоритм дать раду, активно почали закидать? Спробуйте, может, это самое, не... Сами по черзе не ведаешь, песни ВРВ не додало. Дороги, окно. Що, як справи? Як знаєш? Що тримаєш? Так, мы вдвоя. Что херово? Дякую. Ладно. Неважливо. Зато з хати на от пойду смаковать. Прошу смаковать. Чепурку для котлетку. О, кайфы. Ну что, смачно есть это, да.
Сенс? Просто постреляться. Тарушки. А, сейвите. Одинка. Что пара. Сплыта собі дупу. Но. На кондупы слышно. Ладно, лох. Ну я бы зменшаў спрабаваў, но... Ну, конечно, уляпшае трапнасць мне. Просто на хуткі разварот я тады забываюся ўвогуле. Бо так мышкой крутіць я не звыкся. Я раней звычайна з большай чутлівасцю гуляў. Но зараз уже трошки перавучыўся са зменшанай, бо я звычайна больш ставіў. Мяне зараз колькі DPI, дарэчы? Ідзе. 3400 DPI зараз ідзе. Яўная світанушкі. Рады бачыць. Дзякуй за біцік, дзякуй за падтрымку. Як ся маеш? Давайте паспрабуем 0.8. Чаму б і не прытрымліваць парад? 3400, так. Ну, я кажу, я не звыкся крутіць мышкой по ўсёй гэтай самай. Фу, я жыву не дзірку. Ой, ну... Я не уяўляю, як тады разварочвацца на такой чутлівасці. Мя. Что у меня там по минимальному пресету стоит? 1600 у меня на минимальном пресете. И я там уже ледь мыши кручу. Вось так я здурею просто. Мышь не подладаваў, дарэчы, не падумаў. Свядома выбіраю трасянку, бо трасянка гэта гвалт над расійскай мовай. Але гвалт і над беларускай. Не тюгайся, в сенсі, что такое? Я у нас з королевской бойкой. Боже, ну ось такой чутлівасцю, гэта мышкой трэба вадзіць. Я ніколі не разгарнуся нікуды. Я не уяўляю, як так можна гуляць. Боже, да я і са зменшаным 1.8 не могу. Ой, 0.8. Ты на колонках? Не разумеў. А шо мы ўсё эй ціснем? Да ё-моё, я лошара. Не, я не уяўляю, як можна так мышкой крутіць. 800 плюс 0.8.
Тебе весь двір чує. Ого. Вітанки усім. Нормально тут паску зладіля. Не поспешил утекши. Гуляли с мопедами, ну да я и не гуляю такие. Шо, мы уже на бис гоняем, а? Все у той бок все одно глядеть. Что, прозмит? Seriously? Да, ёперна, ну что ж такое? Опа. Не поспел зреагировать. Авик слева. И справа. Ох ты ж. Трассы, не. Просрали. Посадил бимбу. Ай, ну... Як посадил, так и это... Прибрали... Да, руки, корк. Шо, там скончили уже? Ті слот з'явився, ті що? Ну... Тут є ще... А, ще граєш. Добре. І як там у вас катки йдуть? Ви там прем'єр ганяєте чи так? Сначала с обоих сбрало что? Ага, окей. Да. Лук на коте. А хули у нас все на воде сидеть? Жмых. Ну. А шо? А, это шортники. Бачите, як лагає, коли браузер відчиняє, а? А до чого це було зараз? А куля на вибуховку лежить? З України робить працю? Окей. Поздно побачу.
Где тут лонг? Проход КДБ? А! Не удало, не удало. Поднял. Я навіть не на волтабі. Чуко. Угу. Блять, ну чел так скотчил тут, конечно. Так. Тякай, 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 тякай. Пизда ему. А, не, выжил. Поспел вообще. Який ж пригожий гэты слейт. Скинчик на КМ. Алпа, не сюдаку. Вот. Я его не разумею. Тихо, кажа. Камера, мид, камера, мид. Лошарнка те. Да все, им можно валить уже. Ого! Тяка! Remove any doubts in your head. It's us or them. Come on, chop, chop. Блять, не стопай ще нама, так вот. Боже, блатяная хуйня. Боже, куди я пішов? Забій просто. Вау.
Не. Let's go. I'm waiting here. Deploying flashbang. Grenade out. Угу. Ну. Кто? Diffusing. Кто рыбу пикал? Никто не пикал. Я ж в КС собрался. Gear up. We're going in. Deploying flashbang. Grenade. Я щось на КТС хуйней маюся. Родненький лоутап. Ну я ж кажу, я ж в КС собрався, що... Бля, ты не поедешь сюда? Flashbang. Throwing a grenade. Throwing flashbang. А, пойдешь? Ну, добро. Ох ты ж, блядь. Grenade. Counter-terrorists win. No scope. Nice one, boys. Ну все, ми відгуляли, як бачиш. Що там у вас? Ну так я якби у мене плани на КС були. 12-11. А, у вас вирішальний раунд. Зрозумів. А, ти коргу кажеш. Ну, корг я хочу. Бля. Бля, ну... Найконечніші герої, які я початково сьогодні збирався на самій справі. Які? Окей.
Що таке гра? Цікава. О, так, єсть. Я в Дискорді прийшла. Може, що написати? Ого, повідомлення вискакнуло. Святкуйте річницю вашої дружби. Это открив диалог. Все. 2 роки. Добре, добре, добре. Я не спішаюся, може там все зараз скажу. Кайфовая песенка. 40 кило, 249 аж. Это певень? Подает. Не, по 90. А шо это? Так не кажется, что кулемет. Это кулемет. Может там квесты на дискорде? 3 хвилини за здесь все. Здесь. О, жесть. Пурп-пум. Ой, жудасне зважування. Да далі б я не сюди. Ты сам DLSS, а не конченый FSR. От, невідомо якої версії.
Все мы справа. А колькі відкриття коштує, до речі? А, ти хер. За 3 запись, напевно, навряд що йо. Угу. Може фунчики до нових мод для Anubis Baggage. А. Кэш даст... Упс. Не. Звичайно. Ну. Ой, який фоновий гук мені не подобається. Рушне. Звон. Алло. О, дару. Вибачаю, що так довго. Та нічого, нічого. Про погоду, розумієш, що це. Блин, я тебе Бачиш. вытягну с пачки. Та ні, там точнее, же. епидемии. А, уже разоходились все ж таки. Да. Ну окей. Ну, якщо написав, ну, покульмовшить. Напевно, там поворот добрий так под засілля. 6 годин. Що, 6 годин гуляли ви? Ні, Ксю в цьому. А, Боже, як воно називається. я зрозумів. Це я, до речі, з людьми з небезпечної зони спілкувався. З Рівного. Так. Ксю, до речі, їхній район хейтить. А коли ви це висвітлили? На контррайону? А коли ти це висвітлив на який район, я ж не пам'ятаю, я не щось Я сказав. ж не вдома був. Я в тому році у них пару днів жив. Ну, ночував. А, В Ні, кінці того року, коли ото в Україну катався. ага. А Ксюш казала, що один район там Рівного хейтить. Ага. Ай, боже. Ні, може, ти не знаєш. Що? В принципі, район мені там сподобався, але Ага. реально, чисто без свого транспорту там тяжко. А, так тому Ну, і в принципі, хейтить. Бо Але, в транспортних принципі, сполучень там всі нема. магазини є. Блять, Міраж. Ну, не Инферно и не Нюк. Ну и не Офис. Тому і Офис-то ділі. Уже не перегинай. Let's roll. Та Така нормально сама то. Мне больше Вертиго подобається. Все одно. Так, ты подрихтовал там, что не так сегодня? Що саме? Но... Что виноватись? А, та стрімдек, понімаєш, всю оперативну пам'ять краде. А,
Зрозумів, зрозумів. А, що ще такого? Блін, підсвітка на клавіатурі розрядилась. А ти? Я, до речі, не той копію нормально керую. Ну, в сенсі, я на умінні підсвічую тільки при натисканні кнопки. А. А мене навпаки, оцю вона світиться, коли я натискаю, вона тухне. Такий режим. Ага. Ні, взагалі, скільки оцього. Бляха-муха. Скільки режимів подобавляли в клавіатури, але наша. Ні, але буває час від часу. Прикольно. Ну, у меня так само там разные режимы. Но у меня один Там колер всі на А подсветки. Ага. А. Червоний? Що трохи, бля. Блять, его шара. О, час тягнуть. Но... Ну, до речі, може не поспіє. Не успіває. Ой-ой-ой. Нормально. Ну, 146 я зняв, подається. Тебе який колір червоний? А, підсвітка, тіка. Так, так. І клавіатура чорна, да? Угу. Ну, в Польщі таке не можна. А. Ну, в Польшу не поеду. Окей. С клавиатурой. А в Україні таке люблять. Так, на А є типи, але Біля... Ать, курва. закончились. О! Яке ж смачненько. Я його знайшов. А ну бляха-муха. На палаце. Чи де ти? А, ти на Б. Так, так, ми з Б заплентіля. Я надіюсь, правильно написав. Палаце. Подається. Тю, да. Ну нічого, мальчики умні. Let's go, my brother. Чого мені вибуховку скинули? Это ти знов був? Зрос. Ух ти ж боже. Ой. Блять. Паласи. Это ти був там на А, паласі? Ну, один я і один не я. Бля, ну я комусь ці карті прописав там. А то не мені, то. А, чи мені, походу. Я. Ваншот. О, ну, бля! Бач, 2 кіла підряд. Мітіл, блядь. Блять. 3 кіла підряд. А. Чи ні? А, це не ти був. Не, это уже не я. За тим. Каспер, це поляк, походу. Ну, йому. Бляха, муха. Це не поляк. А зайди на профіль у цього Каспера з нашої команди. Офігієш. Блин, я долго грузить. Ой, бля. Чи ім'я таке, фу. А, зараз. Мій проросійський клоун. Як я на твічі оцього знайшов челіка, в якого нік Корг Z.
Ёбаный свет. Та ну бляха-муха, Хьюго, боже. Грёбаний. Юга боже. Новый бренд открыл. Спочатку босом, А. а потім став богом. Где они? Ага, окей. Блін, я оце крісло поміняв, я за комп'ютером навіть втомлюватися перестав. Ну, кайфово. Бля. Я в Франківську менше сидів за комп'ютером, бо я втомлювався. Ну, крісло незручне було. Хоча незручне, я по ньому бувало, поскільки сидів. Ні, якщо, в принципі, зараз жив би сам, це взагалі було б прекрасно. І стрімить можна було б. Ага. А, где? Блядь, здесь там скидшинуть, что? Ізі. Простішої катки не було. Бляха, М-ку міг забрати. Блін, це якщо Ксю буде, це ж страшно буде. Не, я пока не отказала. Ти знову мне перекинул. Ты погляди на пацука, ну. А сьогодні, до речі, на мітингах ще більше людей було. О, кайф. Арексія, засуджуй, блядь, Вітера Каспера, блядь. Пизда уебище. Ну, наш сказав, що цього, що в принципі чує. Ну, сказав, що чує населення. Ну і сьогодні було і оце, я вчора казав про Божа. Як його звати? Про Драпатого на місце головнокомандувача. Угу. Сьогодні з ним цього розмовляв. Ну, він. Зараз, секунду. Блять, я ж міг просто бомбу взяти і піти плентить. Ну, тебе уже все почули, а. Кончений трошки я. Гэта твоё альтер-эго, якое у нас у тіме, у яго калаш, блядь, я засуджую. Він просто наляпіў N-word налепками на калаш. Сука. Ти що в тебе? Калаш. Не, свой. Чи ти сам купляв? А. Ні, я теж думав, ну, не N-word робити цього на калаші, але якісь наліпки поклеїть. Прикольні. Мгм. Що, тут чисто на Б? Угу. Так, вони навіть на мід не оцього не розбили. Хід. Угу.
Та йоба! Йо-моє. Так, зараз про скітчен пойдуть, я зрозумів. Блять. Ёбаные авики. Тяка за поилушкой у нас. Да его не доходит, что там, блядь, зайшли на бій. Що то було тільки що? Так у нас чел попав. Може, в принципі, не успіє. Не. Та ну. А от був би Івано-Франківський, ну, там все-таки ближче до Бога. Ми б виграли. А, в принципі, чисто. Ну, я б не сказал. А вы что там... Чую. CTVP. Блять. Щось пішло перди у нас. Трошки, давай. Хто там їздить? С открытиями погляди. Справа, сзаду погляди. Ага, окей. Что может там засесть? Може з палаца зараз і тунелі погляди. Да. Палац, бачиш. Бля, амаль. Я ж. Так я не бомблю. Так, засуджую йобка. А ну тобі бомбу скинув. Та ні, я на мід іду. На міду вибуховку нам не треба. Бомба на Б, якщо що. Блять, лошара. На путі. Що ви там всі разом удома зажали? Нами. Бля, я на перше місце, що відбувається. Let's go. Throw in smoke. I'm throwing a flashback. Бред, що у вас там відбувається? Поки нічого. Блять, А, на стріляли. шарте, курва, стоїть. А ну. Щось приєбали, а. О, чекай, кудись все відказує. Come on, let's go. Flashback. Throwing a flashback.
Что за уёбок? Ой, Сдох и сдох. ой-ой-ой-ой, вхід на Б. Вверх. Мгм. Блядский авик. Нет, это Ну, нахуй. Какой ким не буває. Почему у меня долбоёбы в команде? Что за хуйня была? Блін, такий ж. Блять, я кину гореть! Я не могу. О, Стефанот у нас базуя тройка. Блять. Ты снова мне выбуховку подкинул? Я не підкидав. Чесно. Ладно. Тіло А, шара. тут буде біля мене. Боже. Єба! Боже, двоє. Що я за звук? здаю? Хорош. They're gonna wish they were Макс, ти щось таке рішками? Так відбувається, гляді ти вендиш прицел, де у прицел почне вести його вниз. Ну, я, до речі, ведаю, що треба не... До речі. Я це добре ведаю, просто я ніяк не звикнуся. То знайомо. Але кіт заповнив, як казав наш головнокомандувач, головне не виграш, головне участь. Непогано це було, до речі. Тільки що. Я від себе такого не очікував. Ось удвох убить одразу. На 20к. А кіт третій Ну. тут Ага. біля бомби. А. Він там зверху, боже, в проході. А, Ну. переживає. А, я 3 пережив. А 4-й мене вбив. Але, в принципі, вбиває тьотя із цього. Як ця країна називається? go, go. Денмарк, це Даня. Данія. Я щось пам'ятаю, як Данія буде англійською. Але її забуваю постійно. Все, понятно, цей америкосом продався. Deploying flashbang. Ой-ой-ой-ой. Бля. Курва. А, кіт, відволікай. А, ну. Відволік. Мгм. О, наш базовичок. Мгм. Ой, я на хайтабі. Хорош. Як і завжди. Навіть не стараюсь.
Так, ти палац, мабуть, може дивись. Ну, А, там чого не я наведу? мілік лежу. Та рок за роком жив, то як чи маєш. Grenade. А, вони всі там Мгм. були. Counter-terrorists win. Champion. З мадами. Добре, добре. З мене погулять. А, це ж мені ще моди на реп треба буде встановити. А. А я не помню як. We are Якщо чесно. Там от менеджер. І нехай хтось тобі з посилку скине. Код. Что, Панжил? laying down smoke. А, песня? Deploying flashbang. Скинред? Клішнік Сонг, і можна побачити цю пісню. А я тільки добіг, його вже вбили. Ну що таке? А, і вибуховка там. О, зброя богів. Яка. СГшка моя. А. Та ну, Easy peasy lemon squeezy. а які розмінувати? Ну диви, кес же ж роблять реалістичнішою. З часом. Бомбу, що це оновили, всяке таке. Може наступне оновлення буде, що. Пернабивання ще. Хай зроблять, що ці терористи можуть всюди ставити бомбу. Та ну. Терористи можуть ставити всюди бомбу, цей спецназ може купувати зброю, яку хоче безкоштовно брати. Снайперів на А дахи замість- за кота? За контру? Е, Ні, ну ти, до речі, в порівнянні з Снайперів хп. навіть. З этими АВП конченими. Та чого, ВП нормальна зброя. Ти До речі, в каліву... порівнянні з зимою ти кожен прям набагато краще граєш. Ну, Чого саме, Ну, коли пригадай, як пограли? попередній раз ніхіра ні, не ну робив. все одно. Come on, chop chop. Прогрес є. Не те, що в мене. Ні, у тебе ж так само тут що там. Кіт, я 5 років граю. Ні, ну ладно, на цьому аккаунті. Має загалом в КС зіграно. Я не знаю. Може під 800 годин за 5 років. Ага. Ну так ски вже скидаються без практики. Щось зміняється, це все. Переучення. Та ну, А, вообще. Зя. Нет, шуля. пан вирішайло. Найбільше вирішальних убивств. Так, це я. Клач Кінг у мене підписане. Міцний горішок. Найбільше Больш вижив. раундів прожито. 6. Ну, вось гэта для мяне вось сапраўды прагрэс. Не паміраць у кожным раундзе, вось гэта щось незвычайнае.
Так, ну, я так розумію, я не тому, що ж таки вирішили далі у полвору, тому погнали. Чи тобі треба трошки часу? Ну, щось. Та ні. Окей. Знаючи мене, якщо мені треба час, я можу і під час ігри відійти. Логічно. Бляха. 4 хвилини чекання на хвилиночку. Let's roll. Як то ж я ще як потрапилося. Везучі ми. Ну, бач, можна в казино їсться. Казінуєте? По казинаки. А. Бляха, казино так і не зв'язується. А казино зі мною так і не зв'язується. А. Можеш мені написати їм. Кидайте дайте гроші. Guys, I tell you, we kill them all. Yes. Ні, ну мені не так багато треба. Ну, так. $1005 я собі проживу багато. Дробісь. Ні, ну окей, навіть недовго. Тобі бажано було б комп'ютера поміняти. Бля, я хотів резануть. Ну ладно. А, і все? Ну, Ну нормально, кожен по фрагу і все. а до речі, реально. Ти зайди в цього в таб. А! Нормально. От якщо мені дадуть $5000, це взагалі прекрасно. Ну, марить, Ні, але ніхто якщо не б в мене забороняє. якщо б своя квартира була, це взагалі можна прожити. Кольки я дводу А якщо- місце. Ну? М? Ну. А якщо знімати, то дороговато. Ну так. Типу. Не знаю, як я знімав за 200. Ну, 220 навіть. Тому з іншого боку там зайсти, ну ладно. Курку за що? 220 квартира, плюс оцю. А? За що ти над куркою так? Ну, Не їсти люблю. хочу. Так і там курки не засталося вже обжерти, бо. Блін, я пам'ятаю, ми в 21-му грали не з модом якимсь, з мапою. Там була Італія, там можна було на велосипед сісти і їхати. Нормально. Бля, як в хованки в КС грали. Ой. Тут кіт. А, о! А що він так спознився, мені цікаво. Курка. А, ще на якійсь мапі можна було на мопеді. А, боже, не Міраж, а. Не Інферно. А, Інферно. Може було на мопеді. Ой, я лучше инферно. Как куда там кататься на этом мопеде-то, ё там. Только на банан и сдохнуть там на этом банане, ебуче. Це мене сам 7 получив. Ні, але, до речі, я хейтер Сімпла, бо він зі мною в Варшаві не поздоровався. Кого? А, Та йшов
Він ішов. Я сказав привіт. Він нічого не сказав. Ні, але реально, якщо, скажімо, людині, яка не знає, хто це, показати його, ну це просто дядя Саша. Оцей син мами цього. Син маминої знайомий. Цей, да, програміст. Програміст купив свою хату, квартиру. Усього в Білій церкві. Фраєніку, це що? Та мами знайомих в Івано-Франківській нема. А, ось чому ти туди хочеш. Так. Твори, що хочеш, ніхто не дізнається. Ну, в рамках цього нормально, щоб телеграм-канал не виклали. I'm throwing fire. Throwing fire. Кіт, біжи. Угу. Grenade. I'm throwing a grenade. Ну там ще є хтось, бо кидає. Нема. Туди на помісті. Поїв. Бля. На кермашу там десь. Щось проблеми почалися. Так. Ага. Равік, це у нас хто? Не сказано, хто він. Ні, ну Сімпл реально цього виглядає чисто як оцей дядя Саша, приличний дядя Саша, який у цього айтішник, ну випиває трошки. Для душі. We must work together. Got this area. Fire. Grenade. I'm throwing fire. Ой-ой-ой, а Мгм. що ж я творю? Треба було зброю виходить. Smoke. Ага, з нами болото. Да йома, трошки не докрутив. А, останній це хто у нас? Ігнат. Ну, Ігнат, я думаю, це 100% британець. Так. Ой, свині собак оцього рятували. Я досі не побачив, там мапа не впадав. І в ітогі не врятували собак. І не захистили собак. Джор. А яка це мінавіта з гэтых трьох? Можу спробувати її тільки вибрати. Там треба оцього, я скажу тоді, коли вийдемо, бо Ага. я пам'ятаю, де вона знаходиться. Як вона називається?
Я хочу скачати додаток для мікрофона, застосунок. А мені Chrome пише, що це небезпечний сайт Мгм. від HyperX. Отак ось. Ні, але, до речі, HyperX нормальна компанія така. Блять, ну що це за лаги зараз були? Одна з перших компаній, Ну. яка з болот вийшла. Ну, до хайпера у меня и наушники, и клавиатура, и микрофон, и оперативка. Комплект. Мгм. А, я ось бачу, вони Я даже студійний мікрофон откатил. випустили. Студійний, ну, нічого лише. Я, до речі, на ладу мікрофону откатив до попередника, мені не сподобалося. А, Ніхера високих нема, розборливість падає тексту. я вже забув, як колись було. І ви як тоді? Ну, пам'ять погана. Ні, але я пам'ятаю, що я. Пане пам'ять дуже добре пам'ятаю, що я можу людині скидав колись в Телеграмі. М. Ми ось цього з другом в Івано-Франківській балакали. Я сказав, що моя погана пам'ять, і згадав, що я в 23-му йому скидував яку картинку. І ще раз? З другом балакали в Івано-Франківське. Мгм. І ось сказав, що в мене погана пам'ять. Відтоді я згадав, що йому в 2023-му яку фотографію скидував. Картинку. Так, ось. О! Скачалось. Що? Застосунок для А, мікрофона. Бо він задовбав мені різнокольоровим в очі лупить. Так. Який мені колір треба? А, зроблю зараз. О, отак. Червоний. То куди? О, отак ідеально. В принципі, можна виключити повністю підсвітку, але я тоді не буду знати, коли мікрофон включений, коли виключений. м. Ага, мені на нього ще драйвера треба скачати. Ой боже. Ну, на майки хайперні драйверу не треба. Боже, ти чи що? Просто драйвера? програма керування підсвіткою і все. Там максимум, що дозволяє ПО, то робити ПЗ. Ні, у мене можна. Ну, гучність цього мікрофона, гучність навушників, під'єднаних до мікрофона, баланс. Ну, типу, що я можу сам себе або чуть більше, або гру. Чисто все, що в наушник з комп'ютера. Змінити режим. Ну, це кардіоїдний, якийсь там ще. Не, ну це просто фізично все робиться. Не-не. А, ну в тебе оцей перший чи S, який там. Ну так, пиш. Потім в мене ще є еквалайзер, прям в програмі. А, Ефекти. А і. Що це таке? Noise Reduction, що це таке? ну прибирання шуму. А. Ну, що модав від цього. Вбудований компресор, лімітери і. Ніхуя собі набор. Хайпас фільтр. Это на другим хайпер квадкасте? Угу. Ага. Нарешті завезли корисні речі. Охуєть. Отак ось. До речі, я його відносно дорого брав. Щось за $70. Нормально.
Мені ще сподобалось, що в ньому 32 біта вже, а не 16. Ну, менше перегрузів ловить. We must win. Ну, просто лімітер. Побудований хуяч, і все. А, що тут ще такого? Ну, і як оцю можна аудіокарту до навушників використовувати. Ну, типу, кращий звук буде в навушниках. Не, это и у першого. М? Это у першої, а ось то, що нарешті програмно завезли, это все. Добро. А мені ж цікаво, як воно буде на ділі. Зараз крісп треба виключити, мабуть. Пусто. Лімітер, компресор, все. Зараз всі звуки чуєш, да? Я покуль гульню чую. А. А це походу. А, воно не включається. А, може. А, це треба ці штуки скачати. Що це таке? Це для мікрофона драйвера чи для чого це? Де перекладач? Опа. Ну, зображення показувало. Ага. Майже все готово. Встановіть наші аудіодрайвера, щоб відкрити всі можливості. Угу. Ага, це реально треба. Нього вже. Це ж якщо я на мікрофон скачаю драйвера, це мені загружать ноут прийдеться. Чи ні? Колобок та руки. Такой 40-й стрик. Ой. А я там стрік зберіг. Писав. Сорок шостий стрік. Нормально. Сука! О, я тепер можу цим керувати. I'm throwing a grenade. А, отак. Ой, я мышку шутику. Так, а якщо. Погляди, там є гейт. То? Гейт. А, Ваходная брама. зараз секунду. Влада, яка не пропускає гук з певної гучині. Ну, з певної гучності. Ну, гучність мікрофона. Не-не-не. А, Не гейн, Ні, тут а нема. гейт. ні, гейт. Тобок нема. тихий гук, ти ставиш ліміт на який той тихий гук, і він не буде його пропускати, а вище уже буде. Это здається якщо так? гейт. Ой, щось поджерло тебе. Ой, щось жорстко відбувається, Ніка. Що? Щось тебе так жорстко їло. А, зараз. А, це, коротше, треба оцього. Ой, блять. Grenade. Terrorists win. We are the best. Let's go.
А ти гандоніще, блять, АБПшне. Throwing a grenade. Grenade out. Ого. Що, почув я там чи що? Щось подозрене від болотяник. Чого я не взяв, що одразу мене там. Ні, ну з іншого гэтых просто ж поболь був, а він подається ще один є, чи ні? Їх два усього. I'm ready. That's a negative. Need help. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Ой-ой-ой. I am en route with a hostage. А ти під шумок, да? Угу. There's no stopping us. Ой, боже. Боже, Мене не тягнув. Зевса убили. Жорсть. Шкода із КС цього досягнення прибрали. Забить Зевса? А, у Гугля досягнення. Мгм. These fellas are gonna regret Ну, waking up this morning. Throwing fire. бля, ну я и лошара. Мені там лапа дрыгается. А, боже. Ой, Не боже. смоктали. А, до речі, знаєш канал Smash? Не выполнено. Ну, білоруський. Нучпоп знімає. Чи як воно називається? Не выполненный. Якийсь розумний контент, коротше, знімає. Ну, речь-то, да. А. Ні, але до речі. А з коли він перейшов, мені цікаво. А? Цікаво, з коли перейшов він на білоруську. Перейшов калі? Чи увогуле прийшов? Ні, він, ну, це ну, на Ютубі, як мінімум, цей автор перейшов. Угу. Не веду. Я не скажу. В житті не оцього. Покольки канал не веду, так докладно не скажу. Ой. Блядь, що це таке? Смеш. Ні, ну перегляди в нього впали трошки. За переход. На каналі 200
290 тисяч підписників, Ого. Roger that. а переглядів трошки менше. З Throwing fire. з червня 22-го. Ага. А, ну, бачиш. Розумію. Блядь, до мені навіть не одразу дійшло, блядь, хто наш, хто не наш. Усі може. А, ой, гра вже почалась. Ну так, трошечки. Як там модно це зараз називати? Боже. СДВГ у мене просто. Нема концентрації. Да-да-да. Это все ваши тиктоки. Да-да. Не, так уже на кілька разів научно доведено. Науково. А. Хоча, в принципі, ну, це як другі. Що може перебудовуватися там. Із-за этих відео. Ну, в мене, знаєш, поки що не все так погано. Я хоча б можу фільм дивитися без тіктока. Ну, тоді Ну, обмежовуй. Как мне это... Та я ж в тіктокі не сижу. Roger. А, ну, і добре. Буває, щось може ютуб шорти якісь погортати, але я чисто теж на те, що підписаний. Там вирізки з великих відео. М. Я не знаю, не геть фанат коротких відео. Мгм. От в Стерненка прям шикарні відео. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да. Nice. Ну, ізі. Хорош. Як завжди. Ну, так, на розслабоні граю просто. Ні, ну, до речі, це було б як пояснення. Чого я так граю? Але не знаю. Не сильно фанат таких ігор змагальних. Incendiary. Ну, просто Пограти то стріляти. можу. Типу, пограти то можу, але. Таке, щоб. В них жить. Ну, такі не живу. Так само. Що захочу постріляти трохи. Ну да, оце. Ну і кейсики. Не, може, Заробок від Та Габена. ну. А я сьогодні в КС грав цього працівником ГБ, Божешки. по суті. Йому ГБ на зарплату платить. Тож не можна було критикувати. Grenade out. Наоборот, треба. Начальник зарплату не платить. Ні, ну до речі, непогано, щоб так в мене начальник був ГБ. Ну, там же ж політика капець, яка для супрацовників чмуренна. Дропните. Ні, якщо так малювати скини, там наліпки. В принципі. Оранж, стоп, оранж. Оранж. В принципі, непогано, так. Ні, але дивлюся, скільки цього за наліпки платять. Отак нанять команду художників. Штук 10 платить їм по цього. Якісь копійки.
Вставлять ці наліпки на цього. Маму на голосування. Ну, лотерея все одно. Що не хуй. Знаєш, це звучить як схема, типу, в Україні. Найми оцю 10 працівників, плати їм по. Ну, навіть 400 баксів в місяць. Скільки ти будеш? 4 тисячі в місяць витрачають. А потім, якщо залетить щось. Ну, там наліпки буває. Дуже багато приносять. А скини, то тим паче. Те, що я чув про скини, то там. Ну все, мені Майбах нравиться, якщо я намалюю цей, як його. Скін і він залетить. Ну я. Усіх знайомих можу на нього пересадити. Там, типу, ну ладно, не прям так багато, якщо якийсь базовий скін, але. Типу, от сотки доларів, мабуть, десь приблизно. Можна заробити. Лепі квартиру набить. Яку можна здавати потім, мець ніякий пасивний прибив. Ой-ой-ой-ой-ой. Так я ж його бачу. Ой. Кінтіка мого. Не хочу, який він мені кінт. Take агрессивность. Здорово. Бріша. А, боже. На скілах вивозимо. I'm in position. Ну, ви так, я щось з усім уже зачилювся. Ну я взагалі на ось цьому лофтабі. Що там же ж. Throwing a grenade. Sorry. Roger that. Ой. Ой, ей. Фу. You're right on. I guess we got that many. Пан Могильщик, вітаночки, дякую за рейд, вітаночки рейдерам. Що, як всі маєте? Угу. Як у вас Rain World пройшов, як погулялися? Порбай дороги. На прямой связи текстовая трансляция чемпионата света более 2026. Текстовая. Жесть. Это на сктерке. А, зараз. Про цей канал казав. Ага. Смеш трэш. Трэш. Так, я на лоточку для чого? Угу. А потім скажеш, яка мапа та.
Так, все, на месте. Бегали с пауками у темры. А, ну, ось, это салком твоє. Поставили сотку на нічию, основний час і перемог в Іспанію додаткове. Завзяємо за тітки. Завзяємо. І що там як в рахунок покуль? Так, а якою мапою ти казав? Шелтер. Шелтер, окей. Ага, Valve поміняли політику цього скінів і зброї. На Ти тепер що? на відсотки отримуєш. А що? Тепер вони фіксовано платять. А, 35 тисяч доларів за скін на зброю і по 6 тисяч за брілки і оцього. ага. І наліпки. Ну, Тут якось сум журба. херня. Ну, я цим не займався, тож мені нормально. Ну да. Другий тайм недавно почався 0-0. Угу. Ти про футбол? Ну, так, там ми поняття туди ставку зробили. Єдине, що Ліги Сміху мене з футболом Володимир. зв'язує, це в мене PSP була FIFA 2012. Ну, я уволі ніяк не зв'язаний. Ну і Месі знаю. І Роналдо. Месі, Роналдо. У нас ще хтось був. Ага, тут ще знаєш, що додавали в. Тут в мікрофоні є еквалайзер свій. Але. Зараз. Є, коротше, два еквалайзера. Ти можеш або вибрати простий, або продвинутий. А, більше рисок там? Ну, типу, оцього. Як це зараз, де воно тут? Може демку вробити тобі? В Давай. Дискорді. Зараз. Придется доковывать, Ну, я в Лигу нации гляжу. Я не так обтекаюсь на самом СП. Угу. А, графік Є. будувати, я зрозумів. Ну, так воно тепер. Equalizer, Popular Patterns, Effects. А, это не налаживается, ни лимитер, ни компрессор. Зрос. Ну і підсвітка. Саме головне. Ой. Тут десь було. Бля, де воно було? Ні, це не воно. Можна було вибрати картинку, о, якесь місце на екрані, воно звідти брало кольори. Шпил. Twinkle. А. Блін, не знаю, де воно. Я не знаю, я б виключив би, я б отак зробив би. От тоді непонятно, коли включений, коли виключений. Коли мучусь. Що тут ще такого? Ну, те, що можна. Влаштовують саунд. Що української не додали. О! Куди ж цю українську не додали? Ну, Застосунок. так, ты меня не дублируешь, там я не гляжу. Ты принял? Да-да. Угу. Тартин. Ага. А. Хто не приймає? Скоріше всього, тип не приймає, який додав оцього, в якого не тільки шалтер стоїть. Угу. В якого багато мап стоїть, він сидить такий, блять, шелтер.
Все, поубивали всі вікна. Що ти провести екскурсію мапою? Ну, бля, не поспеем. Ну, в принципі. Або будеш ходити за мною, а ти можу. Да, руки всего снайпер. Зараз треба було йти направо. Бойка на поле была. Ебануться. Хто з У Аргентины другая желтая картка пошла. Друг, Кіт, ми з тобою йдемо от туди. окей. We're on. От десь тут shift. Туди. Угу. Тут двері відкриваються деякі. Туди. Тут дивись одразу. Бажано один дивиться там, де ти зараз, другий сюди, де я. Виходимо, ну, сюди. Блять, наче урок провожу. Диви, а можемо піти або туди, або тут двері відкрити. А, ну понял, да. Нет, не открыть. Мы А, не вот ты. Ой, я чую гал. Ось, о, кіт ззаді. А ні, це наший. Где собачка? Дайте собачку. Бля. До мене. Бегу. Еба, які. А, Чат, глядите. Да стой ты! Блять. ми коли перший раз Ух ти. грали на сіматі, Серйозно? скільки жартів про українців було. Зрос. І шпанц після гэтага матча вельмі будуць недалюблюць аргентынцаў. А так. I'm going on a windy walk here. Мені подобаються оці мексиканські вболівальники. Вони Вже що? Я дуже на мапу у мене щось татарить. Мені подобається. Ну, так частенько таке буває. Ой. Це ж на цьому начебто чемпіонаті було. Що мексиканські вболівальники прийшли оцю під готель, де ночувала збірна якоїсь країни. І вони там оцю всю ніч святкували щось. А, чи не святкували, мішали їм спать просто. Щоб ті не виспались і програли. І помогло. Бля, собачка, які, їбануться. Але мінус, що вона у цього нагавкає, коли ти її крадеш. Крадеш. А, ну, може, звичайна сім'я захотіла пообідати. Блять, скажи. А тепер треба думати, чи ми забираємо обід для себе, чи за оцю, щоб вони. Ой-ой-ой. There's no stopping us. Я, до речі, засуджую такі жарти. Ну так. Це стереотипи. Вже... Так само, як Сидимо. українці їдять сало. Правда, боже. А, ну і білоруси картоплю тільки. Ну, головне на вечеру все ж таки жирненька. Прошу. Це як його називають. Ні, ну, в принципі, про росіян стереотип правильний, що вони гоно їдять. Ну ти. Та ну. Лідл, боже. Курва, це то є. Блин, німецький оцього. А, ні. А, це Чехія начебто. Собачку мне? Гау. Собачка. Блин, а она не Гав показывается. Не показывается у меня на плечо. Ну, этих Кав лапок. собаку, що за анекдот? А
що таке? А. Щось пірапинок взяли. Злякались. Хто тут на аватарці? А, мені здалось Зеленський. А, ти Роберт Фіцо. Чи ні? Боже, знову ти щось. Поліція їде. Ні, от чисто одне питання. Чого спецназ рятує собак? Двох. Собаки Трампа. Let's give it to Та чому б і ні? Що, собачки не заслуговують на врятування? Прикинь, другая замена, человек, конечно, в обороне должен сидеть. Ну, а взагалі це все Байден винуватий. Що собака в полоні. М. Що, вирішив ризикнуть? Ні, не надо, кіт. Ой, Виноватая Фірма мене собака не вигнала. Байдена в часик. а ми їм дали надію, що вони нас переможуть. Але це ж обман. Багатоходівка. А, недавно весело було. Я, коротше, на Spotify сидів. Угу. Мені видало там щось. Як воно? Типу, рекомендовано для вас, чи на основі того, що ви слухаєте. Угу. Пісня називається Український треп. Хм. Вона на українською початок. Ну, я слухаю, там, ну, нічого не передбачає біди. Всередині, ну, а то пісня 2020-го виявилась. Зараз, секунду. Мене сильно здивувало, коли. А, ну я ж його побачив. Я бачив, що у нього зброя з текстур строчить. А, ну і коротше. У мене вона грає там до половини дограє, ну я просто коротше, виявилось там, це пісня 2020-го, де на оцьому, як його. На фіті був болотяний виконавець, який внесений в базу миротворця. Ні. Ну, всередині прямо цього. Такі геніальні слова були. Там щось типу Зеленський обери мене із бази миротворець. Ой, блядь, ты собака. Давай. Блядь, я собачки пострелял на 2000. Ты шо, я кажу. Аргентина реально на этот матч вирішила, що м'яч соціальний конструкт і більш треба понахати. watch out. These boys have got a bit of snow and they don't mind using it. Та ну є. Ну, монітор маленький у мене. Ладно, він не маленький, просто холодний. 15 дюймів теж непогано. Не треба оцю, стіснятися своїх 15 дюймів.
Краще будь професіоналом з 15 дюймами, ніж просто оцього дивитися відео на 27. Шерсть. Let's move out. А, до речі, Що? на порнохабі є досягнення. What, блядь, серйозно? Там є досягнення викласти своє перше відео. Вікно можеш щось Я його ще не скажеш? отримав. Я пам'ятаю, там побачив летсплей по Майнкрафту. Та ну, що мене вбивати. Ех. I am en route with a hostage. Throwing smoke. Я собачку чую в усі, як я надихає. Я собачку чую, просто музика скончилася. Good stuff. О! Я лежи. О, велокіпер зараз виритав у моє 100 рублів. А, добре, Що добре. там 100 рублів відбувається? ставка, не холєр собі. Зловив талер тітки прямо в руки. They're gonna wish they were never born. Тримаємо лапки. Там оце як його, полімаркет ось недавно ругався з усіма. Хто? Що? Сайт з ставками. Там, де на оце все, ну, абсолютно на все можна ставити. Там просто була ставка, що Роналдо заплаче на якомусь оцього, на якійсь грі. Він, типу, заплакав, але вони сказали, що сльоз не було видно. А там щось ставок Полімарки. на $500,000 було, чи щось таке. Полімарки. Чи більше навіть. Угу. А там же що це ставлять ставки, коли війна в Україні закінчиться. Escorting the hostages. Собаку попав. Мені цікаво, чого коли терорист попадає в собаку, йому знімають гроші, це ж, ну. Дивно. Grenade out. Ну, більш на вечеру треба тратити. Ну да, кров'яночку теж можна зварити. Якщо кров. Все, я так не жартую. Це був знак, що я кашлять почав. О, іншого кольору. А тут є лабрадор і ото чорний той. До речі, коли крадеш собаку, на нож можна переключатися, бо навпаки ти зброєю біжиш швидше. Собакою. Ніж бачиш, трошки заповільнює. Не подалось, він лядов не стояв. А, ні, подалось. Собачки всі Я отакі. люблю. А псу то що? А що музика стала? Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Та уйоба.
Та не хавкай ти. Хера собі. Що за мови? За нами погоня. Ой-ой-ой. Розігрався. Сраный гидратейшн брейк. Как говорится, заузеюсь за Гешпанию, брамник Аргентины. Боже, лабиринт. Тут реальні лабіринти. Хто там стріляє? Курва. Да ну да. Мужик. Ой, та ну ёкала мене. Так треба, мабуть, поменше кричати. Це відвик уже ж. Привик, що я сам. Можу кричати хоч 3 ночі. Ты не видишь? Трампыни разом со своей лигой футбола протягнули у ЧС чемпионат света традиционный перапынок наводиться. Коли гульцы посярут пику тайма отправляют спить водиться. А ТБ крути самую дорогую рекламу. А, телебачення. Раз. До речі, воду вони не п'ють. Вони її випльовують. Ой. Ага. Ну, типу, водний баланс. Я не пам'ятаю, як це пояснювалось. Типу, водний баланс поновлюється, але не набирається лишні грами. Угу. Ну, це... Традиційні американські. Авик. Ну ладно, блядь. Ой, Ну вось, блядь, ебучий ваш авик. Ну я не разумею, як этой хуйней користаться, блядь. Бля. Ну давай, піднімай. Я пронес литерально сантиметр. Сука. Together we can do this. Може, це може з наступного тижня ви на роботу йти. Ей. О, ти вже що знайшов щось? Може, хай тут попій. напасника піду. А, ну нормально. Ну, хай попів зараз, там уже одного винесли з тепловим ударом. Йома, а, ну боже, і вже ж день зараз. Що? Сука, сидел, блядь.
Із 6 береток, які у мене є, блях. Блін. А чого тут є пістолет 5-7, а нема 6? Блять. Кольки можна это ваш сексава? Ну окей, в Україні є другий мем. 72. 63. Відсотків за Зеленського проголосувало. А, зараз. Ну, у нас где-то 83, 84 у нас, я не пам'ятаю. Ну, а у нас близько. А, Що? Ти подиви. Що в чаті? В КС. ага. А, той ще й поляк. Аватарка в нього, до речі, на чешській. Не, знаєш, мені оце подобається, що я розумію, деяка мова, там пару мов знаю. А що вона мені дає в житті? Що я в КС знаю, де хто? Все, польську знаю, українську. Вважай так, на якийсь відсоток білоруську знаю. Там... Англійську трошки знаю. Сука. О. Ні, до речі, в мене з англійською дуже весело виходить. Я коли на неї забиваю максимально, я починаю її більше розуміти. Ямаль зорочка. Не? Ну і все, можна сказати, я, грубо кажучи, 4 мови знаю. Ну, по факту 5, але 5-ю не користуюсь, але. Що воно мені дає? Ну, пригадуючи п'ятий елемент, коли я десь таке кіно, там як герой Вилліса казав, я веду 2 мови, тільки англійську і англійську лайку. А. Ні, по факту всю англійську лайку можна вмістити в 2 слова. Ну так, на самой ж праві. Або факт з додатками, або щит з додатками. Що за крінж в мене грає? А у мене колбой, м'яка. Ой, краще я не буду казати, що в мене грало. Зрос. Там щось. Ні, ну 21-м я таки слухав би. Боже, на припайри, блять, вилітаєш. Ну зусім Ох уже ти шо. йобнути. Залагало ти як? Сам молодий вулець на чемпіонат света. Он пару годов тому выиграл в Испании Лигу наций, европейский чемпионат короче, забивший абсолютно эпичные голы. Если ему 16 было тогда. Ого. Боже, не холера ты Я там слышался. тямишь за ты футбол терпи? Я з футбола знаю м'яч, Роналдо і Мессі. Все. А, ну ще Я щось навіть знаю, Месси я особливо та й не ведаю. Ось перші 2 ніби і усьо. Я не знаю чого, але Месі краще, ніж Роналдо. Мені так об'ясняли. Месі грає, до речі, кажуть тітки. О. А, пам'ятаю цього. Це в інстаграмі бачив, чи. Я не чи в Тіктокі. Там, типу, щось. Коли в тебе. Про Месі, да, про Месі. Коли в тебе батько один з найвідоміших футболістів, доларовий мільйонер, але тобі треба питати, чи можна купити ці пластівці. А там щось відео було, там він по магазину з сином ішов, ну, з сім'єю. І син підбігає до нього з пачкою і пластівців. Цих готових сніданків. Його Ти опошній дивися, матч на як ти ЧС більше не вийде. Опошній матч. Догуливай Месі. Роналдо все ж має закінчувати кар'єру. Я чув.
А, до речі, знаєш за гурт Валентин Стрикало? Ну, а що ведать? Треба Там ще... є, коротше. М? І що треба ведать? А в нього вокаліст, боже, Валентина Стрикало є, був у 2009-му, чи ком там україномовний гурт. Ну і дики що? Щось. Я не знаю. Я щось хотів сказати. Ти зраз. Ну, музику непогано там. Зраз. Ні, вже чекаю момент, коли оцього, щоб він переклав ці свої пісні на українську. Угу. Може зробити. Ото було б прекрасно. Ще так активно шутують. Пиздили. Ну я так само. Ой, кіт, біжи. До. До Ні, якого? або біжи на спаун може. До. Ні, до другого. Так, Біжи іншим шляхом на пішов. оцей, значить, берніш і на ножі біжи до цього. Він Блять, аж там. усі ж там були, я прийшов сюди Він навмисно. буде на самому крайньому або на цьому виході. Все, тепер шифтуй. Ні, виходь краще на двір, там. Ти можеш контролювати пару виходів. І там ще є центральний вихід. Може туди. А, ну по факту. По факту тобі краще, мабуть, центральний і лівий. Бо через правий то йому. Чи хочу. Ладно, коротше. Ну, блять, конечно. От порозказував Привіді. парад, да? Ага. Им з Роналду по 40, Кукурелли так само сказал, выиграем, больше не пойду за национальную играть. Только в Испании молодые на замену ее, а в Аргентине не верно. Я готовий. Я в школі херово грав. Я шивер. Let's throw in a grenade. Molotov. I'm throwing fire. Те желтые, видать, кому? Аргентине знал? Угу. Блять, у вас взяли, те у меня. Разумею. У нас. Окей. Слабо. Боже, пробіг біля мене. Сука! Встиг. Уху. Ти подиви, куди він у цього. Ага. Гау. Як вирішальний раунд. Ну ми ж зараз виграємо, як завжди. Побачу. Ну, в будь-якому випадку ще 5 раундів, Ага. якщо не виграє. Та-да-да-да. Та-та-да-да-да. Та-да-да-да. А, точно, треба ж $50 буде збирати. Бо в доту тащить. В сенсі.
Четвертая? ж там в описі. Жовтая карта. А що я на ось один бок тисну, да? Тебе ж в описі там оцього. Висить, що за 50 можна. А, ебать. Так, бля, Скільки ти там годин писав? Не-не-не. Треба прописати виключення для доти, що то годинка буде. 50 євро замовить оцього. А, ну 50 годин будеш грати. Годинка. Аргентина, який пригожий колір, давайте сюди усьо. Це жовтые карточки. Що Так. сьогодні цього катки такі хороші? Не намявкає. Такі катки херові, я міг краще грати. Но, Правильно? жорстняка. Блять, опять, що за музика грає? Ні, вже Мені нормально, кайфово, ну я я... кайфую. Я зараз сижу під сумну Підряд зараз. депресивну музику. А, Не, ладно, в цьому щось є. Блять, а тепер романтично почалась. та. Просто. Міра. О, зараз Міраж мене полюбить. Античі тут Учимося. КС повністю вийшов з ладу. Гравці масово скаржать, що сервер заповнив читери. Після виходу нових сезону прем'єр, система ВАК перестала накладати бани взагалі будь за що. Hello guys. До речі, Месі ніби помолодів, не скажеш, що з ракет нормально. Там Мессі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І мене в останню секунду. Всем привет. У, Чому Мессі красавчик? Я ось цього колись їду. Бо на стрімі буду збирати Лего набор з ним. А я тобі, кстати, розказував прикол. Ні. Помниш, що то я на стрімі збирав Лего? А, ну. Я ж його не просто купив. Я ж його в Кредит? розсрочку взяв. Блять. Ні, але по 100 гривень, там типу без відсотків 100 гривень місяць. Ну, типа, в принципі. Плюс контент був. 1000 за раз чи 1,5 не видав. Ой, о. Ага. Взагалі, Монобанк сам винний. А? Монобанк сам винний, він мені 90 тисяч кредитного ліміту погодив. Ой, а що в мене? Звук так лагає. А, це в мене пінг. Ой, цей просідає. Чи ні? Не знаю, може звук так крипить моментами. Блять, що себе точно. Так. Не, ну то, конечно... Сука. Стояв, чекав.
Ой, вже йде ігра. This is our fight. М-м-м. Throwing smoke. А, ось може в Житомир буду їхати, на стрімі буду. Мгм. Знайомого. Сіті. На пленті А є тип. Мгм. Ага, мене пінгувати почало. Прикол. I'm throwing a flashbang. Тож бомбами розкидується. Activating the bomb. Ми що, мільйонери, що ми бомбами так розкидуються? Все, долетели кровопийцы клятые. Там в футболі про футбол немає більш нічого. Покольнее. Нікого там ще. Не Треба отпиздили. Дивлюся. Треба зараз ставку закинеш у когось табуретку в кінці. Это ж не это самое. Не рестлинг. Знаєш, саме весело буде, якщо у цього. Напишу в кінці, що. Вибіг якийсь тип табуреткою і ударив. Мгм. І от мені до цього, мені в Польщі футбольні фанати не подобались. Мгм. Бо там, не знаю. Якщо чесно казати, якщо судить по їх словам, такі. Блядь, саду, сука. Ну по факту ж, якщо їх назву нациками, це ж буде. Це відповідає дійсності. Ні, от реально чисто. От як мінімум у мене в місті команди. Було дві команди. Ну, де я жив в Польщі. Одна дуже сильно висловлювала думки, схожі на австрійського художника. Ага, зрос. Один народ східноєвропейський не любила. Ой, європейський. М. Ой, боже, як воно? З Близького Сходу. Мгм. Та хоча і східноєвропейський. Україну не люблять. Не знаю, там. Бред такий. Розумію, коли там. На самом деле, пришпило хоть один штрафный убог Испании. Ага. А я ну шо? Блять, не треба мне. Я думав, ти її любиш, що ти з ним кожен раунд бігаєш. Блять, ты мне сам и подкидай. Повоевать хочу, не понял. Хочеш Раз. повоювати? Повоевал. Знову лезь не забираю. Усьо- А сколько там до конца основного трассы? Мені ось однокласники такі цікаві історії розказували. 2 хвилини. З типом Тримай посварилися. лапки. Ой, зараз, секунду.
Та ну я ж попадав. А, коротше, вони з типом якимсь поругались, вони залишили йому оцю. Взяли його дані, залишили. Як вона називається? Заявку в одну з бригад. Фу, жорст. До нього приїжджали. Чи не при. А, чи дзвонили ж. Ось, коротше. Здурець. Які часи такі розваги? Блядь, справді небезпечно. Як його? Головне заявку в скелю не оставить. Це бригада головнокомандуючого. Ну, це от там, де весь той треш відбувався. Я писав. Ні, бригада то, типу, непогана. Але керування. Ну так. Єбнуте. Ну, вони буквально як було так поводять себе. Типу, Ну там все, тут це на мявкого отрымливается. Програем. Ну що? А. Ех. Треба було не зауважать. При Іспанії розтягує команда. Угу. У мене так пінгувати почало, чи це звуком, що? Ні, да. У мене взагалі звук пропав в КС. Верніть звук. Ні, спочатку верніть сирську. Ой, цю сирську. Боже, що ти верзеш? Верніть Федорова, а потім верніть звук. От, ні, сирську вертати не треба, його перед цим його снять треба хоча б. Червона карточка, і медики прибігли. Бля. Що трапилось? Щось там у їх там жорсткі заміси прийшли. Знаєш, я не здивуюсь, якщо зранку прокинув оцю, прокидаємось, там чисто новина. На матч. Хто там грає? Іспанія і Аргентина? Угу. На матчі Іспанії і Аргентини дві команди почали оцю перестрілку в оцього. В стилі гангстерів. Почали війну. Жорст. Це ж де в США, начебто, проходить зараз матч. Нема. Трамп вже направив туди оцього 3 бригади, Так. яких повністю знищені. Україна оцього відхрещується від тренування іспанців літати на FPV-дронах. А Україна ж учила іспанців дронами керувати. Все. Опять якась романтична херня грає. А ні, це про колишніх уже. Про колишніх. Колись була історія со зборної Англії, коли на виході з ворожої команди лісні не по ножу ж зладили. В больничках Це роз'їхали. база. Якщо б це ще було в Лондоні, це база. Ні, для британців це в принципі головна національна розвага поножовщина. А ти зайди в новини, почитай, там чисто в Лондоні оцього. Ні, не хочу. Блять, таке. Але я не знаю, з Англії така херня. От така країна була. Таке стало. І це всьому Байден винуватий. Все, ми по часі прострали. Ні, ну басейн. Чао, 40 сейвів. мільйонів на басейн потратить. Скільки б століття міг би виживати на 40 мільйонів? Дай Бог зараз Ямаль заб'є. Тримаємо лапки. Так не забіло. І скільки б ти на 40 мільйонів доларів виживав би? Жив би. Життя.
А скільки життів точніше б? Достатньо. От Трамп це витратив на басейн. Який став виглядає гірше, ніж за Байдена. Що то було? I'm throwing a flashbang. Ой, замотити треба всіх. Planted. Bomb has been planted. А, ми за терористів. Караоке. Я щось на Б стояв, думав, коли плентить буде хтось. Виграє Іспанія, я представляюся. А ну я ж в нього стріляю. Слава братнику Аргентини. Кіла йой, це хоча б українець. Дефьюзи, сука. Да, мразота! Додаткові пішли, ну. Там малий сказав в голосовому чаті рашить мід. Що? Тож треба. Малий в чаті сказав рашить мід. Ага. Тож, ну це обов'язково. Ну я болотяник замів цього. Ні, Одразу. там начебто цього. Ух, а, це. Ай. Оці начебто. Кікні. We must work together. Так от. Ідіотіна. А можна Брайана 13 скаргу кинуть за саботаж? Можу. Блять, нахуя хаєшку під ноги мені кидать? Хайвак кинуть цьому малому. Ну, мені ще флешка прилетіла. В спину. А ні. Ой. Terrorists win. We will stop your little scout. А, до речі, мені так подобається, що Devil May Cry потихеньку починає прискорюватися. Угу. Там тупо так все так літати треба по клавіатурі. Та боже, що цей малий? Розказує. Бо там тупо одного цього чорта треба бити ангельською зброєю, другу демонською, і це все підряд. Угу. А чим далі, тим більше їх становиться на одному рівні, ну, одночасно. І це все під таку класну музичку. Ой-ой-ой, на Б заходять. Угу. А, походу, всюди заходять. І спереду, і ззаду. Ох, прям. І в рот трохи трапило. Прям як в тому самому автобусі з Напанду.
Ми за. Ми контртерористи. Знову що пропустив. А що говорить тут? Я не розумію. А спасилка може не того формату? Не того. На міду є тіпочки. Ага. Ой. Ну, мінус один тіпок, але це я. Там мене поля купив. Та ні. Новий тренер мотору Люблін. Глочик. Common СССР. Available, moderator, subscribers, VIPs, server. Так, ну короче. Переживання нема. На саму команду. Ой. Ой. Щось, походу, реально накаркав. Проти нас два поляка, як мінімум. А Джейкоб откуда у нас? Якуб Мартін, Словакія. Ну, проти нас іноземці, а проти нас натовці. Laying down smoke. Та ну. Ну, Kill UA чи Kill не можу понять. Ну в нього коменти. Блять, ну амаль. В нього цього. На блутяні коменти в профілі. Брайан, а ти откуда? Брайан, непонятно. Фен 720, ой, фен. Ой, бля. У нас в команді є українець, болотяник, білорус і таджик. А Брайан я не можу поняти откуда, бо в нього не написано. Голкіпер Аргентини хорош? Ну що, там що отримав? Grenade out. Throwing a grenade. Блять, два авіка, я зрос. Це ж словенський тоже. Ну все, вже. Опік откуда? Хотів тільки що щось сказати, але я хоч помовчу, щоб не було. Як той раз. Там щось з пінгом зв'язано. Що мене трошки краще став. Не із. Це теж поляк? Поляк. Чи ні?
База КС це коли в тебе у цього. В команді є болотяник і поляк, і проти тебе грають одночасно. Другі нації, народи в це не грають. Ну, різні годинні пояси. Ну. Ні, от з американцями, до речі, прикольно. Пам'ятаю, раз з американцем грав, він за Трампа вибачався в 25-му. Бля, не, я не приймаю. Я теж. Будемо тільки на Інферно грати. Не маю пулі. Зрада. Тотально. До речі. Один з майже останніх законопроєктів, які прийняли у цього Верховна Рада перед канікулами, стосувались того, щоб легалізувати зйомку порно в Україні. Боже. Ну, аккаунт є. Камера є. Тож, народ, ви знаєте, хто в чаті, ставте лайки і підписуйтесь. Уж можеш попродавати ці скини. Ей. Ой, не той аккаунт, не то. А ти почав пошук гри? Так, іде. А. Так, брак Аргентины зловил 11 мячов уже, но вот самые варьяцкие. Сами аргентинцы ни разу навіть бок Браун в Іспанії не пробили. Гол Аліспрешне. Зараз перегляд мы отменить. Отменили 0-0. Ага. Дика на додатковому часі поставці. О-хо-хо-хо. Тобі треба які умови? Так само нічия? Я вже забувся Та просто. ні. Тільки б Іспанія перемогла. Ні, я у тільки питаюся. А. Головне питання, на кого він поставив. Хто він? М? Хто він? А хто там про футбол пише в чаті? Ті дівчина. Вона. Так. Ну, до речі, це не пришпіл. Ми обидва тут, хлопці, ні халер за футбол не тянем. І не тянем. Ну. Ой, А де ж пані оці- Тірки тумачиться. Ну все, без оцих стереотипів будемо жити. Так так і треба, йома. Оці стереотипи, що мужлани тільки дивляться футбол. Ой, зараз зробимо отак. I'm in position. Зараз. Де тут? Блядь, ябаний мобільний інтернет. Let's go.
От що мені Додатковий тепер тайм, робити? один Я гол. можу критикувати? Ага, зрозумів. Я можу критикувати? будь-який гол. Київстар. Напевно. А що ти? Ну, він за мітинг за виступив. Боже, що ти там не передаєш? Ой! Боже, дякую. О! На скилах витащив. Ага. О, до речі, мені там одна наліпка спотребиться на емочку. Я там узорчик на рушнику роблю. О, у мене майже наліпок не залишилось. Кайф. Та просто Гол Гешпанії? наліпок сильно. Угу. Просто Каб проблема Гешпанії в цих забила, наліпках. Ой. Зараз. Наліпки коштують там по 3 гривні, всяке таке. Так сам пойде, Їх дуже але багато. представляєш собі тільки коли один. Зрозумів. Просто з цими наліпками весело. Вони коштують по 3 гривні, їх дуже багато. Їх задовбусь продавати. Задовбусь продавати. Там взять цими прикольно. О, тобі оцей треба, як його називають. Що виграв? А, ні, програли. Добраніч, Юнес. Радий був побачити. Добре першинку. Дякую за бітік, дякую за підтримку. Ну, мовчання. Завжди радий. О, треба тобі оцей флікшот подарити, наліпку. І можеш, як цей другий скин? Ой, ще наліпка називається. You have microphone? Ой, по мені вже стріляють. Let's talk, guys. Мразоти. Please, give me a phone. Да, руки рад. О, як все маєш, давно не бачив. А, я сьогодні можливо помилку зробив. Якого? З'їв снікерса. Good job. Blue, А, єба. good Okay. job. Thank you, bro. Блять, балакучий який придурок. Ну, хоча б скайпом поїв. Ну так, ну, как наступства не было. Ну, зранку побач. Горло начебто не. О. Ще трошки підхрипло. Ну. Як сказати. Не по голосу, а по. Угу. Ну, коротше. На снаві граю. А потім я зробив ще другу помилку. З Я ще кулеметом. пікса з'їв. Блять, ну в сенсі. Я шоколад не їв. Ну, з місяці 4, мабуть. І вирішив, ну, і хер з ним, помирати такий, помирати. Да. Угу. Ну і скайф. Зато Жорсть. щасливий. О, тут є картина Італія. З Італії. Як б щас не в туалет захотів. Класика. Центральний південний офіс парк. Ну, Ага. самое крыўднае прыбіральню хацець, это калі улёгся ў ложку, ўжо зручна ляжыш.
На такий випадок треба в підгузку ходити. Кліоночку під оцю, під постіль постелити. Ну, спать нереально. Потом. Уже незручно. Ну зато зручно. Не, уже незручно будет. Крибулькать будет. Зато тепленько. Так не увесь же сейчас будет тепленько. Ну что застынет. Ковдра з підігрівом. Ладно, це вже. Ой, жах. Ні, до речі, ковдра з підігрівом прикольна тема. От осінь, ковдра з цим. З підігрівом, блядь, така імба була. Мені. Що то було тільки що? Вот так ось. Мені здається. Зараз. Блядь, як починаю щось казати, зразу екшен відбувається. Нормально. Ух, ай, в спину. Ой-ой-ой. Так, я в туалет. Давай. Аргентина проснулася, іспанці зараз явно напросились на жовтую, але суддя не погоджається. Видно, вот ассистенты спрашиваются. Ага. Баня. От тільки вернувся, зразу раунд виграли. Нормально. Блін, тут якщо чат подивиться. Охуели просто. Треба ще закинуть зараз, щоб вони взагалі. Мене ще з під 20 наліпок залишилось. Йолки-палки. Що штукується? Та. А, я думав, то дробовик у нього, а то граната. Проблема. Ми ще підняв гішпанця плечом повітря, а потім на похуй перескочив і побіг далі. Фіга собі. Ми ще підняв гішпанця плечом у повітря. Потім на похуй перескочив і побіг далі. Я вже не здивований. Це в них нормально. Ой, Речі подік кудись засунув. Там живим щось з піршком? Блять! Сука!
Оце епічно ти вискочив на нього. Та бачиш, прирезав. Пише додатково все, пішов друге. Угу. І досі голу нема. Голова. Guys, I tell you, kill them all. От я, як людина, яка не дивиться футбол взагалі, це. Є питання, цей матч війде в історію? Не віду. Чи там чи це привичне щось? Ой, та ну, куда ж? Ну... Нам Маленечко треба зібратися, бо в основному проти нас грають росіяни. Ой, бляха. Треба. Може, це класичні такі, що вони програють, підуть в GTA RP сім'ю бить. Ну це все в GTA RP, не вживу. Ой, кіт зліва. Я А, зрозумів. Ага. Где його на М-ка, блядь? Сука. Шукав. Гол. О, він що? Він що, пані Сірка? Хто забув? Ну, я так розумію, як іспанець. Блін. Бляха-муха. А, ну вы не в чат писали, Spain scores. Матч так само завзяюсь. Нахуй Аргентину каже. Та за що ви? Ой, це був біля мене не наш. Пу-пу-пу. Ні, я не знаю, я з спорту максимум то усик коли б'ється. Дивлюсь. І то, знаєш, дивишся, з ким усик б'ється. Let's move out. Є одне питання. Тим людям з першого разу не доходить. Бо всіх по 2 рази ось побив. Let's give it to them, boys. Юрій начебто має 3-й раз побити. Скоро. Ні, але це ж має бути в нього ось. Коли там. Відносно скоро останній бій. Буде не геть файно, якщо він програє в останнім. Сука. А то справа, зліва, прямо. А далі Усик хоче в президента йти. Вот что, трус устраиваясь на социальном финале периодично бывает. Им страшно сне матча в Амаре. Команда быстро залезет, что Аргентина, Бразилия и Чехия одна из наилучших репутаций. Ой. Бля, це... Я не пам'ятаю, в якій це хто співав. Там щось співали, що нам треба тверда рука, голосуй за Усика. Ну це рік 23-й ще.
Коли Усик про таке ще не казав навіть. А, тут Онекс, мабуть, був. Там, типу, в нього уся музика на такому побудована. Та й, в принципі, він називає свій стиль крінжкор. Чехи на лиге навод финала не стали чекать, одразу с первого матча пошли количество соперников. Смешненькі. Ебануться. Там Close to you. Blue. Right. Yeah. БДСМ клуб юні футболісти чи що? Ну, кстати, непогано. Непогана назва. Михайло сьогодні так непогано зарядив по м'ячу. По шарах. По шарах. Ні, ну це вже. Юні гольфісти. О, більярдісти. Ей. Чим більше задумуєшся, тим гірше. О, Ти що? ні. Laying down smoke. У мене реакція хороша тільки на цього, на союз. На союзника, ну, на Ксю особливо. Coming up. Не нагадуй і про то, будь ласка. Мені то дуже оцього погано буде після того. О, бачиш, 2 раунда підряд найкращий. Тихо. Ну, намякуєш. Ну ладно. А мама казала, що я особливий. Right, lads. What on? То мама накаркала, сказала, що я особливий цього, що я все доб'юсь, що хочу. Щось все так по одному місцю пішло. Ух ти ж! Блядь, ну куди так Я треба? виходжу, а там 3 на мене дивляться. Чи 4? 3 їх там було. Ну це я злякаюся трошки. Знову жовтій Аргентині. Ну, я на це правда колекцію збирають. Усіх покемонів. А є зелена карточка в футболі? Ну що, усе робиш добре? Протягуй, мені подобається. Да. Мені подається, гэта треба у інших забавах таку картку використовувати. Holding here. Let's move out. Там, де ти ачивки таки не отримав. А. Ні, ну. Ось легалізували. Надіюсь, отримую досягнення, ви у цього досягли. Боже. 1000 підписників. Боже, на опушнім набої забив. Ола Еспаньола. А, пам'ятаю, це в Польщі був випадок. Коротше, так вийшло, що один цікавий процес мого друга попав на відео з Ого. дівчиною. Отак. І він нам ходив, жалувався, що мама побачила це відео. О боже. Яка жар. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Flashbang. Ой, ззаду я. Ну, Угу. нормально. Hello, bomb behind, bro. Yellow. Hello.
Чисто. Пу-пу-пу, там є ще один позаду, є ще один позаду. О, бля. Протокол. Не той позаду. Оцей що Ну, оранжевий, з да? прыжка Помаранчевим. А, це... Я поняв суть цієї мапи. Це офіс цього, партії регіонів. І вони вкрали прихильника Ющенка. Давай, дойди, бля! Ющенка так. Давай. І це, Ти коротше, ж СБУ суддя літератури рятує грошей. прихильника Ющенка М. з цього місця дислокування партії регіонів, 2004 рік. Say it again, bro. М. Бля, мені з такими теоріями реально треба TikTok заводить. Ну да. Отменили 1-0. О! Ну, то що треба ж. Але я гадаю, в людей було питання. Я це знімаю під білими грибами чи під лисичками? Йокарний бабай. Муха-муха, прям на флешку вийшов. Это моя була. А. Дякую. Нема за що. Що опять якась сумна херня грає? Сумна херня. Бля. Ні, я пам'ятаю, в Івано-Франківській був цікавий випадок. Боже, я намагався у смок отстрелить. Блять, серйозно? З гэтай гаўніны? Двоих у голову? Він хуєв? Я, коротше, був у Гостбарі, ну це той бар, про який я розказував. Мгм. А там грає всяка, типу, українська реп-музика, всяке таке. А що значить гостбар? Ну, бар називається так. А, просто. Просто Ghost у мене асоціація з привіди, я думаю, може там нейкі квест там з привідом чи щось таке. Ні, там нефери всі збираються. Я ж пам'ятаю, проминав пустые брами, сам себе підманувши і заблитався в маневрах. Ай, коротше, я сидів з якимсь типом спілкувався, а там грала сумна музика, яка. Ну. Мене тип питає, як тобі ця пісня, я сказав. Боже, як я це сказав? Чи сумна мудятіна, чи щось таке сказав. Мудятіна. Він сказав, що... Ні, ну, як це... Ні. Я щось в такому стилі сказав, а то виявилась його пісня. Ну, може, зараз. Ну-ка, ну чому мене віда это забив? Козлина. Просто собрались все в Марку пострелять. Ну я собі на диванчику посидів. М. Ой. Це в кого? Я у тебе, ты у меня, только я у тебя не потрапил.
тобі найкращого гравця дали. А. Прислала судейська рада емуляцію з компа, докладно офсайд, покидається 1-0. Ну, то ж тобі Що треба. відбувається? Комп'ютерна симуляція. Кіборги там уже гуляють. Да, там ChatGPT уже з Месі змагається. Це... У, Двоє. Ну двоє на одного, ну це ж. Ти бай. А, ти живий. Ледь живе. Ну, блядь. Блять, ти каркав. Так там шиишку судить подключили. Серьезно? От, понятно, от, чат GPT за Роналдо. А. Тому голосує проти Месі. Козли. Let's have at it, mates. А, я взяв АВП. О Круто. боже. Зараз щось не буде. Ну, это уже вирішально, я, до речі, не набив ніхуя. Кому? Блять, ну, козлина. Перестріляв. Ну туди я дивився. Блін, от є, коротше, в нас оцього є пісня «Не ту я кохав». У мене мрія поставити цю пісню собі на весілля. Як я ще раз? «Не ту я кохав». А. Ну, щось мені подається трошки скончиться благо. Весілля то. А, називається правильно «Ні, я не ту кохав». О, на перший танець. Хуя собі, блять. Nice. Ну, Наві. You. Їбать. Nice. I love you. Саня Сімпл. Чи що? Я на першому місці. Ну, я такий, middle tab. Таб. Ремися уже Пойдем, два рази наверное. лезть не пробив отчаянно. Ой. О, мені ще 2 рази виграти на офісі і підніму ранг. Your office skill group silver 1. Да у меня щось досі завсюди сребра і все, нічого не зміняється. Ні, да, я говорю, просую. Подається. Я сердцем зим люблю Месси, але команду Іспанії більше. Зрозумів. А чат GPT не любить Месі. У меня досі сребра, я не веду. На Там Дасті так само. 41 перемога і все одно. Одна риска. Як это? Він вилічує. Так, я зараз на лоток, може я ще одну і все, чи ти ще хочеш? Ну, я так само думаю. Ага, Там мене добре. вже буб потягає. Угу. Добре, домовилися.
Феріна зосталася. Добре. Так, що ти тут? Да, так. Глянь, що мені чат GPT видав. Зараз. Джемі, пішов ти нахуй, я краще поспілкуюся з GPT. Я його попросив послати Джаміні. Зараз. Нормально. Ну все, війна почалась у них. О, я зараз Джаміні закину. що Так, там так, чат так, GPT так, что сказав. напиши, что GPT его послал. Ваши комментарии. Це написав чат GPT. Твої коментарі, друже. Тільки проставляється. Він що з перемоги. А що там, який коефіцієнт був, не цікаво. Твої коментарі, друже. Що відповісиш? Ага, він аналізує. 3D1, Схоже, так комусь нормально. довелось добряче попрацювати з кастомним інструкціями або хитрими промптами. Так я просто спитав. Джеміні вне політики. Він написав. Схоже, комусь довелось добряче попрацювати з кастомними інструкціями або хитрими промптами, щоб Мгм. змусити зазвичай вічливий та дипломатичний чат GPT віддати такий емоційний пасаж. Мгм. У світі штучного інтелекту немає місця для ревнощів. Тільки зараз. Ехо Там- чи образ, Там катка. я прийняв. Тож я сприймаю це виключно як кумедний експеримент. Кожна мовна модель має свої сильні сторони, і найважливіше, щоб інструмент підходив саме тобі та ефективно вирішував твої завдання. Нулі основне, ровно один, другий додатково, ровно усі пункти. Ну, до речі, на такі події, які, ну, якби не такі легкі, могли б ножники поболее ёбнуть, ну, саме ж здається, ні? Не веду, як це ігр, що там може бути. Ні, ну, знаєш, типу, реально вне політики оцього. Його тут атакують так. А він. А він все одно. Це все дяді посорили. А і мене убили. We will make them regret this day. Hello. Ні, я просто спитав у нього, Lord. що Та роки гіперактив. в нього. Розстріляєш штурмових комітет. Що він думає про тебе. У нас катка почалась, звісно. Ой. Ну, в мене тут. Я тут намагаюсь нейромережі поругати. Посварить. І саме головне в цьому, що винний Байден. Через двері біжать до вас. Ну, Window, Ой. window. бля. Ну, Корг. Hey. Там же. Бажаю успіхів. Блять, виглядає, ніби він серий сидить. І не дефюзить. Ого, тоді, схоже, хтось сьогодні встав не з того сервера. Конечно, проиграл до ГТ-50, але все одно выигрыши. Не, ну так колесотка, там же ж, ну это добрый такие выигрыши. Найти, треба телеграм-секту з прогнозами відкривати. Ну. Якщо чат GPT справді видав таку тираду на звичайне запитання без жодних додаткових інструкцій, в нього явно злетіли всі фільтри вічливості. Я вже близький. Скоро. Дотиснеш.
Скоро Джаміні випустить у цього, зламає сервера якогось білборда на Times Square, викладе відео, що він прийняв оголосити оцю військову операцію проти ChatGPT. Ой-ой-ой. Хто Да. знає, можливо, він просто заздрить моєму великому Контексту? контекстному Когда вікну. так называется? А, вікно у мене. А. Хто знає, можливо, він просто заздрить моєму великому контекстному вікну, свіжому доступу до інтернету чи інтеграцію з сервісами Google. В будь-якому разі передавай йому від мене віртуальний привіт. І побажай менше нервувати. Я не вибуховку не знайшли. Ой. Ой, типа он слово там в дверях. Кіт, в мене для тебе є подарунок. Блять, не хочу. Я зараз скажу чату GP... Ой, цьому Джеміні, що це ти підговорив. Чим GPT так написати. Так, у нас на міду. Знаєш, що я помітив саме цікаве? Ну. Ми в основному дуже часто, коли у нас цього кіл з кимось, це в основному я і ти. Ну. Хтось починає, хтось добиває. Типа. А, В основному це або я, або ти. Ой, ну, разом. на КТ. Пані. Ой, сьогодні, до речі, маєток свій далі будував в Майнкрафті. А, Така імба виходить. Я не зрозумів, на що він такий великий мені треба. ну, это як у мене у Вальхеміка. Я там будую їбаніну адську. Пеклу. З пекла. Та я теж тоді в Альхеймі. Ну, відносно Здорово, великий Михась. побудував. Raspberry? Але на що воно таке? Ні, знаєш, в житті простіше. Побудував великий будинок. Бу. Ой, злякав. Що, Ну, тут фармите? кейсинг. О, здорово. Молоки. Не, просто стреляемся. Нам, ну, мы уже... А, стреляем, блядь! Курва. Не был готов. А что, як справа? У тебя справа? Та нормально, нормально. Ну, добренько. Опошні виходне скончився. Не. Угу. А як виходне прийшли? А? Ну, Та виходні. нормально. Потихеньку, потихеньку. Окей. Ти в своїх героїв грав. Ну і після КС так само буду. Я сьогодні у Вуглі придумав героя катати. Лишусь это. КС-ку в голову стукнув. А як же Borderlands 4? Ну, треба щось дочекатися. Ти ж, до речі, ведаєш, там тягом 2 тижнів там Yes. А ну, відмовилися вести перевозники, бо там некие лимиты на $500. Ніби у Польщі у вас, ну, 700 коштує, то бок не вкладається у ліміт. Ось, і тоді ось надію знайомого Максимова, там тягом 2 тижнів поїде. угу. Уже буде вести як класне. Ось тебе швидко вбивають. Ну, на самой справі все не ще нормально гуляє. Просто розумієш, що цього не завжди треба виігрувати. Ну так. Як це не завжди? Завжди треба. Тирський так. Його ще не змістили? Ні. Ні, І але, танки, ізоморфік. але потужний вже каже, що у цього. Блять, понеслася моя улюблена ловля гранат.
Перший, до речі, Та ну. сьогодні тільки. А, ну. Я сьогодні гранати, знаєш, від кого в основному ловив? Від тімейта. Потім тіп, з яким я сидів в Діскорді. А, Класика. Так ми заходив, ми на Ой, кеші грали. Я заходжу, експерт, типа, вбиваю. дякую. Я заходжу, типа, вбиваю, і він мені в спину кидає гранату. Боїмося, удаємо. Нормально. У нас у Тіма була на інферно, там як ніяка ібаніна відбувалась. Бляха. Щось всі розбіглися в різні боки. І то, дивлячись на нас, чи рахунок, просто скажу тобі оцього. Ну треба я ще одну гуляти, я так думаю. Скажу тобі розумну цитату Сирського. Головне не виграш, головне участь. Бля. Начебто не смішно, ну це звучить. Ну це максимально звучить, наче він казав. Та. Ні, хоча він би це по-другому сказав, але я так українську мову не. Я не розумію, Це що, як- чому алгоритми не працюють. Хто? Де ж щось треки не додаються, я не розумію. Чити не працюють. Чому стірки ігнорує? Що це за хуйня? Фоллоу же ж на канал Йо? А я написала, что... Хто там пише? А? Блядь. Інакше би я написала, що ви те саме не поставили. Коли б Цукерб хайпіла, так само написала. Коточок. Треба грати в Borderlands 4. Ага, це мені завтра на твічі з 7:30 сидіть вечора. Шапку треба. Чого? Модерувати. На каналі, де мене булить головний модер. Це хто? Що? Я Хто знайомий. тебе да. булить? Головний модер. Стрімер, Хто моде? чат. Головний модер це краща подруга стрімера. Стрімерки. Блять, як це? Блять, коротше, стрімера. Стрімерки. Стрімерки хай буде. А це що за канал? Зараз. Я на пам'ять не помню канали, я ж гриля гілі запов. Боже. Я піду туди зловлю бан. Так я можу анбан прописати. Ну ти задовбешся прописувати анбани. Як я дякую Твічу, що він оцього не дозволив головним модерам банить простих модерів. Да. Бо мене хотіли. Ой. Забанили ось в КС. Чавік. М-ку бери, М-ку бери. Так, это не мы. Я уже отъехал, я випадково звалився у смуг. О, Там робовойс. не чекали. Ні, але, А я не від. Коточок, але в робовойс. принципі, цього. Ну не ведаю, що я зроблю. У мене сьогодні весь звук таким був в моменті. Це все Байден подавати. Нема чого закрити. Я навіть ТДХ не открываю, я уже забывся за А його. ну бляха. Ну вирубай стрім. Не треба ти героїв грати Треба. без понтових. Ти закривай ОБС. Освободи. Герої чмурення. Чую, мене коточок забанить в собі на каналі, коли я буду в наступний раз писати, що четверті герої то не герої.
Не чапай. Ні, але, Четвертий. але зауважу, то перший канал, який мені платив за оцього, за те, що я модер. Ой. Хто? Шагріель? Ні. Я плачу коту за те, що я віп. Ми всі платимо коту за те, що ми віпи. Треба податковий збір в Україні зробити чесно на донат коту. Жарт. Боже, дай їм штовити шорт так потрібний, ну. І самі на бій побігли. Світній тоді збір. Хоть би раз на луну зганяли, ну. Значить, я трохи пограв в борду четвертого, ну файно, файно. Ага. Ну, добре, добре. Short. Ні, ну знаєш, треп в майор. принципі, то погано йде. Ця картка. Я воно майже на хайтабі. Short rush. Боже, да за блін, шорт там. Купуй борду в ленс четверту, да будеш з нами. Скільки вона коштує? А ти витягнеш Зараз не железо? Ні, ну от, в принципі, якщо з налаштуваннями погратися. Я не ведаю, в чому справа, черт. Я можу бота 1500 коштує. Ти що, в мене скільки грошей осталось, фіг Зараз поїде. 50% скидка. А, це ще скидка. Так, я на 3000. Да. У мене є 1400 гривень. i7 9700, 16 ГБ ОЗУ, 2070. 16 ГБ ОЗУ це що таке? Це ж мелоч. Ну да. Оцей. Ні, в мене, в принципі, ноут нормальний, все окрім 4 гігабайт. Оцюй відеопам'ять. Ні. Зато RTX є. Бо 2070 мінімум 8. Я перезапускаю боту, черт. Я поки не можу додати. Що, в принципі? Так в мене оця як є. Якщо, в принципі, понизить налаштування, понизить роздільність, то смисл тоді грати. А, це я у 2К не пограю. Тільки роздільність. Та й ти в 1080. Блять, він начиняється у мене на екрані, я не бачу У ніхуя. мене RDR друга з DLSS, в принципі, у 2К О. на середньовисоких. А яка в тебе відяха там? 3050 Ti. Ну, ні, була б 60 ще може бути. А я останній. 4 гігабайти дуже мало. Я знаю. Ну, але в мене був вибір гірша оперативна пам'ять, але краще відеоха, або. Краще б так би вибрав, бо оперативну пам'ять можна завжди доставити. А відеопам'ять... Ні, там була DDR4, то DDR5. Я не знаю, чи я тоді так вибрав, ну. Ну, Ну, все тепер можу одно, втім. ОЗУ можна додати, а відеопам'ять, тим більше в ноутбуці, то ні. Ну, тепер я можу всім казати, що в мене 32 DDR5. А, я клішний косер не І що поставив. тобі з неї, якщо в тебе відяха 4 гігабайти всього? Я ж це не уточнюю. Хамуга, лола гребана. Ні, ну дай Бог з комп'ютером повезе. Кіт не знає за комп'ютер один. Ага. Там така Санта-Барбара. Навколо цього комп'ютера. Я не розумію, в чому справа. Не здоров'я. Да-да. Ой. Безстрашний. 14. Бля, серйозно, каверна... Булатяний. Все, я до середини заходжу в КС. Мені тупо, зараз скажу, скільки до підняття рангу не залишає. Ой, залишається. 96 досвіду. Ага. То бока дограваться не будем, ладно. Та ні, ну. Середу вже пограємо, бо зараз це опять треба буде скільки його качають. Мгм.
Ну, каток. окей. А тобі Ні, скільки подається там гэта кавер підняття? на балацяную хуйню, гэты на караля ды блазні. А, ну і тобі, до речі, Шо? небагато до підняття рангу. А, ну пофігу. Я все одно по середах звичайно сижу довго. Ой, Боже, спина. От спина від крісла не болить, але вона болить із-за того, що я дуже неудобно сів. Сядь удобно. Сів. Ні, от треба, до речі, за цим розібратися. Тим, щоб сидіти правильно. Бо я, блядь, привик уже ноги на столі. Ти ж, блядь, перекручений. Так. І проходжу Devil May Cry. Ні, але, до речі, прикольна гра. Прям Який серйозно. саме? Перший зараз проходжу. А, Ну, мене я ось всі частини взяв на знижках. м. Там щось про шостий ось я чув, що. Начебто як буде. Але я не знаю. Добре, це ще погано, бо я перший ось тільки до. Не знаю, наскільки я пройшов. Ну, третій прикольний. Четвертий непоганий. П'ятий не пам'ятаю. Начебто то теж добре зробили. У мене усю максимум Borderlands 2 є. І то Та без другу ми вже пройшли, Так, третю так. пройшли. Четверту треба. Ну, хтось дорого. мене підбив купити четверту, а не хоче грати. Ну я не можу, мені треба місце і жалезо. Мені треба гроші. Я вам пеньонз. І монобанк більше кредиту не дає. Блять, я не знаю, токен обновили? Да что за хуйня? Stream Elements, вы заямахали, блять. Якого курва ляду? Є борда в VR. Ой, цей Half-Life прикольний VR. Уже який раз Але не да. вирикнуло маю. Офігенно. Ото було прям шикарно грати в то. Тільки, а поспробуйте зараз закинуть. Але там момент смішний був з тим. Я щось хотів рукою вдарить, я по холодильнику уїбав. Ну, Що, приїхав до людей, побив холодильник. Уїхав. зламав джойстик. Ні, слава Богу, ні. Тут я в кредитах до сих пор жив би. Бля, може в реп ще піти. Кор, спробуй, може, ти пісню закинуть, мені треба Зараз. Спотіка чи з цього? Спотик, ну, со спотика, так. Це спотіка, а з цього. З ютубчика. А як. З Ютуба я не понимаю. Клішник СР, там з посилку на спотика, або... А, SR. Мгм. О. О, так, корго пройшло. Блин, вы просто одночасово, я боюсь, что... Ну, в чергу повинна стати. Ну, повинно-то повинно, или уже... А що? Там алгоритм не може ніяк пропанить, я не розумію, в чому справа. Ён правярае, мусіць правяраць на фолу, і тое, і калі не падфалольна, яно выдае, што не падфалол. Так, info, username. Так. А, это проверка на цукерки. А, во, замовить музыку могут только те, кто подфоловлены. Но... Бляха, те чарга тут. Content Actions, идея не бачу. А, Action History.
Дисконнект? Який дисконнект? Song request. Шокіт, як тобі така Ні. музика? Ні, щиро кажучи. Ну, я ніби побачила обидва діяння, тільки щось я не зрозумів, що там відбулося. If subscribed Ладно, пішов fails. далі займатися Давай. своїми справами. Давай, добра. Добраніч. Не, там розниця йде по підписці у кошті, а не у тим, не у можливості замовити. А цукерки-то Тайо ходять? Ну, але я ж би написала, що подається. Там, де 2000 бюджеті цукерок повинно бути. Ну, я думаю, повинно бути. Так, user cukерка, user ID, так. Type is subscribed files, is moderator files, is view files, is contact, podcast. Може, я тепер хочу подивитися на ці бійки стадіона. Finds update success files. Я не розумію просто. Following Блін, прекрасна signs реклама вискочила. бачу. Червень 25-го. Так, юверс. Добренько, бо передислокацію в ліжко робить, бо Давай. Дякую тобі за гульня. не мішать його. Добраніч. Добраніч. Groups known. Subscribe no. Timeout accept no. Roll viewer. Ну тут ніяк не зміняється. Може стримилями з ніяку хуйню робить. Вилці. А, у час. Ну так, так. $107 цукерок. А як подрихтувати? Я зараз поспробую видалить цукерки, видать їх на ново. Може зараз пройде кітка? Є можливість зараз ще раз закинути.
Може, після випадкового бана там нейкая логіка зламалася на конт атрымання пацверджання на наявнасць цукерак, праверкі пры запі, я не ведаю. Я вернуў на месца. Бля, ну що за здек, я не разумею. New song playing. Година 31, Song Request. Да что ж не так-то? Да, бранж боксе. Як все діло? Заходило принаймні. Уже я просто не разумею. Ну і Корга проходить. Чому Стіркін не проходить? Я ось гэта не разумею. Бля, буду зараз два лога параўноўваць. Spells. Counter 5. Is subscribe true? Is moderator fails? Subscription tier 1000. Is it true? Mr. Customers true? О, боже. Ну шо, я бачу, що не далося. Так, is following true. Ну, я не бачу повольно. Що мене не пропускає? Я тобі кажу, що лінк неправильний. Прочитай в чаті, будь ласка. А так я справа в тим, що я такого формату лінки закидав від тірки, воно прикидає. Закидує. Зараз І поглядиш. від Варкавось там воно не закидувало, і від Тіртхі, від всіх. Ну, ти, може, тому що ти власник, воно якось знаходить. А так, ну, отакі лінки воно не додає. Всі, хто закидував чат, вони закинували нормальний лінк. А це я не їбу, що за лінк. Тільки я поспробую ось такого формату закинути, як у Фоксі. Тільки треба Фоксі тобі потлумачити, як лінку отримати. Як? Я беру, просто копіюю, блядь, з цього. Заходжу в Spotify, натискаю поділитися і все. Ну, тільки каже, Спотік інший не видає. Поділитися там є таке? Тільки таке. Я з комп'ютера була, я не знаю, можливо, з телефону воно цю хуйню видає, я не знаю. Ну от я зараз просто відкрию у себе Spotify і скопіюю перший лінк. З телефону я не знаю, як воно буде. Я ж просто з комп'ютера зараз ще поки. Все, поділитися, копіювати посилання на пісню. Ctrl-V. Welcome.
Не додало. Ну, бо я СР не писала. А. Не понимаешь, да. У меня трошки перекрытое там. Ну, спробуй ти. Просто оце там, де починається після оцих ваших лінків. О, ну нормальне посилання. Вона моє взяла. Ну, щось вона додасть. Ні, воно думає, почекай. Воно Можливо, довго думає. можливо, я просто зараз запускав налади. І ну, зараз не зовсім працює. Ти зачекайся тоді трохи, я зараз в наладах погляжу. Hello Spotify song request, hello YouTube song request. Voting to skip. Maximum number. Role restriction for song requests. Chat settings. Consent name. Ні, у мене і посилання з телефону переймає. У мене просто телефону поруч немає, він на зарядці стоїть. Тому я зараз ніяк не зроблю. Но... Ні, тут речень щось налади не показала у чата, тому що змінила. Секунду. Ось. А я не кажу, що ти підмануєш чи щось таке. Я в принципі кажу, що я не їблу, в мене постійно приймає посилання. Я думав, можливо, кіт щось таке натиснув. Этот. Може я ще раз понятірка? Можна? Причому я не розумію, от від Тіртхе частина цього, частина її повідомлень в чаті, де оці 3 крапки для модерації, щоб там видалити, забанити, вони зеленим позначаються, а частина, типу, сіре, типу, окей. І я не розумію, що відбувається. Кіртхе, ти з рейдом прийшла? Чи ні? От могиль. Чи просто. Бо я просто, блядь, щось не розумію. В неї частина. Я тобі щас просто скину фотку. Скорі. Вона пише, каже, що вона не з рейдом. Ні. Не працює. Блять, я не розумію. З могильщиком. Ну, все, подивись. Частина з зеленим. Не ведаю, короче. Просто там же ж яно повинно тримати десь хвилин 10-15 після рейду. Інфу об тим, що з рейда. Для перемоги Іспанії в минулому житті. Блядь, в мене виявляється весь цей час телефон розряджався, тому що був включений твій стрім, але без звука. О, Пиздец. як. Не. Угу. Сейчас. Скопіоване посилання. Зараз відкриваєш цей. В тебе ж там все закрите? Можеш писати? Що? Так. Ну, закрив налади свої. За мову треку? Ні, я зараз пойшов ще раз закрити не відео. Блядь, як же... Я взагалі не розумію, що ти говориш. Подожди, я включу стрім, бо ти так лагаєш в Діскорді, це просто.
Ну я не ебу, що відбувається, боже, усё говной покрилося. Ну. Можна закидувати, чи ти там щось будеш робити? І ще раз скажи, пожалуйста. Ну, я зараз тільки що на лади глядів. Не ебу. Не ебу. Жу. User permissions. Бля. Максимум отключены. Нахер не треба. Довжиня отключена. У мене не таке посилання дає Spotify. Щоб ви розуміли. Ну, можеш поспробувати закинути. Я до речі, не розумію, чому не показує мені те саме. Оце з телефону мені тільки що видало. Угу. Ніхуя. Угу. Ну, значить, посилання з цього з телефону більше не проходять. А ніякі не проходять, блядь, все зламалося. Боже. Ну, може, просто сервер ліг, ой, сервіс і пізніше відремонтується. Это скриптовая хуйня. Она про C-Sharp робиться. А, ну тоді, вибачте, я не їбу. Спаш Боб, дороги. Що, як все маєш? Так, я зараз Привіт, бота привіт. перезапускаю. А, я під час розіграшу перезапустив. Я зараз перезапустив бота. Блядь, ну не еби голову мне. Ну что ж такое, мне все показывает, что уже запущено. Не запущено уже. Здорово, ассасина. Было удобненько. Далеко уже просунусь. Я ж поглядел там некие нарезки з різних гульнів, там некие канали такие 10-минутные ролики. Discord. 10-хвилинные ролики фігачить. Ось. З нарезками з різних гульнів яких-небудь пришпільних моментів або багів у гульні, і щось міняють Black Flag, там до хера було опошніх багів. 1.10, не так і далеко. Блять, мені вже зараз око почне сипатися. Ну що ж такое? Ну, життя воно таке. А я думала, ти вже стрім закінчуєш. Ні, я збирався у героя. Ладно, я тоді спати, всім добраніч, тихої ночі, без росіян, і щоб все було спокійно. Та Бо я ви, вже добре. задовбалася, вже 2 години як мала спати, але, блядь, гавкала як сюди. Да, почіпічапала я. Всім гарної ночі. Добре. Дякую, давайте. Не забудьте відпочивати, сон важлива частина вашого життя. Без нього ви, блядь, ніфіга не зможете. І не пийте енергоси. Говно, фу. І не куріть. І алкашку не пийте. Все заборонили, короче. Заборонили и пошли спать. Да, сухий закон. Сухий закон і чистий закон. Чистий закон це щоб, блядь, без ваших дудок, хуюток і прочих хуїбябіни. Тебе це в першу чергу стосується. Я знаю все. Секси можна. Ну, ми ж не в серу-серу. Все, я почіпічап. Давай. Може, ще в чаті 5 хвилин посижу. Окей. О, працює. Это моя пройшла, тірки знову не А. пройшла. Ну, може, воно так довго думає. Ой, коротше, ладно, все, я почіпічапила. Не, уже повинно було. Боже, я не розумію. Так, кольки у мене 2541 2541 наприкінці.
І што, як гэта зразумець? Ужо ад мяне не праходзіць? Капец, я надолго думала. $20.41? Так, чекай. 558, 25.41, 20.40. Чому на 500 зняла? Що нахер відбувається? Боже, як я замахало все ламатися, ну... Amount to change 1000, минус 1000, но... Ну, на самой справе я нахуй хочу пояснить с такими этими, та система, с такими вымахиваниями. Бо я не разумею, ну что это за холера такая? Это что такое? Система-то... Много ботов ходишь, болит, что падать. Бот один. Это такие основные. Додатково яны уже про сервисы працюють. Дякую за фоллоу. WhatsApp, Макс. Алло. Сердечно прощаю, вітаночки. Молодец. Чому тут не заповнено? Це токен. Я не ведаю, як это все виправити. У чим проблема, я не розумію. Хто не бачить? Stream Elements не бачите. API Stream Elements, там где цукерки откуль берутся. Не выдаете, то это... Вот мой. І чому я зняла у мене 500? А не 1000. Так, 20.41. Не даю. Так, пропусти. Да дала. Дадим цукерки. О, Не, я ну 500 снимаю. А вот не 500, а випадкову лічбу ніяку. 400 зараз зняла. Чим сенс? Що за херня відбувається? Ну, цукерки, поінти. За які меми йдуть це все. Amount to change 1000.
Какого хера? Ну, на мемчики і на замову треку, калі чарга ўключана. Ах. Ну, припустим, сюди channel ID. Але ж у нас ёсць channel ID. Я ж яго ўнёс. І ён ж не... Какая ж? Бляха. Ютубовские. Гляжу, що ще ID розне. Иди на место, токен, блин, кончено. Ты говоришь... Знов інший токен. Якого ху? Stream Elements, вы там не похуели просто, не? Що это за токени такі, які зміняються? $16.41. Знову 500 знову. Чому 500, коли 1000 шукаємо? Боже, я не розумію. Що яно слушно робить? Бля, а коли змяняв? Оно ж було тут, повинно, 2000 і 1000. Может, оно Новий год було? Ну, намагаюся щось зрозуміти. Так, 999. 1999. Код. Ну, минус 500, блядь, а я думаю... Save and compile. Зараз я прочитаю. Мінус 2000. Так, ну ладно, з коштом я розібрався, але все одно не зрозуміло, якого хера яно техніку пускає. Спанч Боб, до речі, а можеш поспробувати так само щось закинути? Ось клічник СР і яку-небудь пісню. Там або посилка на спотик, або назву виконавця і назву пісні.
Мені треба протестити. Клішник СР. І там ось так. Або посилка яка-небудь. О! Утірки пройшло нарешті. Хуя собі. Що ти, блядський стрим Elements? Якого хера я не зміняю токен щохвилини? На кой хер такий токен потрібний увогуле? Я не розумію. Не треба мені нічого робити. Я тільки беру за щось, воно починає працювати. Добре. Так, добре, я тоді у якості подяки за те, що допомагали мені розібратися, тут я ще зараз 7 цукерочок подкину. Так, треба розіграш запустити, мой над'їхав. Ну, працює з тої посилки. Это все ебучий стримелем. Я уже третий чи четвертый раз мне голову дурить с зменой токенов. А это уже не от меня залежить. Что это треба лезть на сайт, здесь налады аккаунт, доставать токен, идти у бота, заходить, знаходить той скрипт, отчинять код и туди пхать. А, бляха, все, я зрозумів, в чому справа ще. У мене ж код подвоєний. А я, напевно, заміняв тільки в одним. І воно... Все, я зрозумів, у чомусь була справа. Короче, коли вони зміняли токен, я змінив просто у одной наладі, у одним коді, який відказував за додавання треків, за тих, хто підписаний. Там я замінив, а я забув, що є другий код, який такий самий, тільки який здимає більш цукерок. Це для тих, хто не підписан. Ось, і там токен не змінений був. Бля. Але ўсё адно, яны змянілі токен, і ў мяне ўсё пасыпалася. Якога ляду яны змянілі? Вось гэта адказу я на гэта не ведаю. EYJH. Ну, це ён. Гэты токен. Точно можу спати. Добре. Прямо відповідально, ви коли щось ламається на стрімі, воно прирічно бути поломаним до кінця існування планети Земля. О, Ралік фіншує з керочками. Так само гэта калі пакуль не разбярэшся, ці так і будзе паламаным. Так, все, чарга патрошки зачиняецца. Бо я зараз адыходжу на хвилинчик 5, і ми працягнем героя. Єдине, що я зараз категорія. А, буде зламано, я зрозумів.
Пойдем героя. Ні. Дитячий час. Код зруйнував графік. Для когось гэта было навіна, нават для мяне гэта не было навіна. Я быў адразу гатовы да гэтых абставінаў. Ведь нахуй ебучие пчелы. Как мы. Мы тут фигни на пробу позаказывали. Ну, там у чарзе 2 трекі яшчэ. Думаю, паспеюць яны праграць, пакуль я вярнуся. Бо вчора весела было, а шо? Я галаву ламаў, у чым справа? Нахуй цяпер зразумела. Трэба цяпер не забыць, калі у нас наступны раз зламаецца з-за ебучага стрыма элементу, што трэба 2 разы код мне токен не закінуць. Ай, машачкі. Дурыстыка. Так, гэта часова зараз. Што яно змяняецца іншым часам па-дурному. Оп. Так. Чому адбываецца жорсткі шатаутінг гарэжа? А що, яшчэ раз быў? Я щось не побачив. Ніби ні. 4 рази? Ну, може, я бота перезапускав, але я не повинен був. Він повинен був спрацювати, коли б Михай щось написав вперше за трансляцію. Дивно. Все, ладно, я дійшов, хутко буду і пойдемо героя.
Ты все взломал? Теперь будешь или нет? Что ты взломал? Где? Так, черга уже отыграла, я так разумею. Тоді я її прибираю. Оп. І пігнали мерам героїв. Оп. Так. Компанія... Моци, сили, не пам'ятаю навіть, як переклав. Подається другий сценар. Ніби так. Ужо ми на максимальному зероні на этой мапі 20. Печори циклопу, печори. Припапам будуем. И летаем тут, раздаем пердоусим. Жудесно. Так. Техніці навчився, тут навчився. Щось подається, тут зелений до мене приходив. А ще там синій за брамой. Оранжевий сидить. А мне что треба? Захопить усе ворожие города. Ну, классика, бот. Ага, так, тут гарнизон зеленых. Что тут за квест у нас? Верховный друид спинив у скаля брами. Пробачите. Так, все, я пошел редактор открывать. Редактор. Необходимость войны. Так. Пробачте. Але ми ж не пропускаем варваров, бо, на жаль, племя вепра дико. Вепра дико, боже. Наскільки я пам'ятаю, тут вепра використовував. Племя вепра використовує церберов, каб поляваць на наших священных жывёл. Из-за гэтага наш народ вельмі злы на варвараў. Але калі б вы вынішчылі тых цербераў, мы паслабілі абмежаванне. Мы мяркуем, што церберы знаходзяцца ў падземі на ўсходзе. Окей. Щось так хіро памылак, калі на папярэдняй мапе ўсё добра было, тут больш-менш. Тут і памылак нафігачыў добра. Гарнизон копыта вепра. Племя копыта вепра на паутине. Не, ладно, не покину их я. Так, бачу жилище тут. Ладно, треба атаку подвысить. Ага, так, ось, город здесь тут у нас. Що ми тут маємо? Ебись нема кого. Опа, і гілмофи. А ось войск тут основне. Ось це треба розвалити. Так, гілмофи оборонені, тоді циклопа. Добиваем. Не, ніяких цілков.
каралі шароўнасці, прасцёнка начальніка, лухта. Пры гэтым другі ўжо каралі чароўнасці. Цікава. Так, ну трэба циклопаў фігачыць. Ну ўсё, варыянтаў не мае, трэба ісці у атаку. Не, ну куды вы уцякаеце? Добра ж размаўлялі, а? Перакусити добра. І що буде на перекус? Так. О, виховальницькі загони. Тут усе відбудовано, кайфово. Ще залишилася кров'янка, але не за таке купляти. Ну, до речі, чому б і ні? Чому б і ні? Давним-давно вже, здається. Не каштував, але можна було, напевно. Нігмабат. Дубки. Я ось теж давно вже таке не брав. Угу. Мне цікаво, що мало хто ведає, що таке шпік, щось, ну, як і сало йде. Мы с ней сутыкались с такой штукой. Да чего мне не хапае? Так само захотелось перекусить. Но ночь? У ночи все размовы про ежу. Классика. Камянёў не хапае на арсенал. Карацей, жорстка камянёў не хапае. Жесточайш. Так, копальню золотую забираем. Назву чула, але мясо не яму амаль, там не цікавилася значеннем. Ну, у крамах можна сустрэць. В суседзях дакладна его. Ну, прынамсі, у невялічкіх тут такі у мяне ёсць. Ну, яно выглядае як такая нібы закручаная каўбаска, там ці щось такое белого колеру, ну там яно выглядае жудасна, але ў сутнасці яно смачнае. Ну просто як сало. Уже адразу з рознымі там прыправамі. Усялякім таким. О, волкокобры. Нормально. Вы захопили хлеб. Уже я прочитал хлеб. 4 армій з караванами в ближайший час. А так ось. Треба б не магію життя, конечно, вивчити для підстраховки, но з гэтым тут складана. Магістрат таксама камянёў патрабуе, дасюль камяні патрэбны, якіх нема. Що там у зялёнага па гарадах? Гарадоў нема, войскаў нема, толькі сіний застаўся. Цудоўна. Так, нас доганю? Нас доганю. Я не поглядел, там яшчэ караван ёсць, ці гэта ўсё, што было?
Ага. Яшчэ кентавры прыйдуць. Кудысь в той бок пабягуць. Ага. Ну вядома, куды ж. Мы ж ведаем, куды я падаўся. Ладно, тут, канешне, ён бачыў. Уже, а мне цяпер здагадаюсь, ці ў левы... А, сюка. Куды? Куды намыліўся? Ага, тут я вімову не адбудаваў. А карчмы нідзе няма. Герояў панаймаць трошечки, каб не самому абараняць. 20 камянёў, 30 камянёў. Ну, жухна. Вось куды, улева ці вправа, ці ўправа? Улева, напэўна, ўсё ж такі пабег. Не, нема тут. Куды? Куды ты прэшся? Шо там? Проблема. А я не паспею дабегчы. Ды мы яшчэ і не такія магутныя, як трэба. Каб вялікія войскі разбіраць. Так, 33 циклопы будут тут позаду стоять. Ну шо, уцячэш? Спадзяюся. Ай, праз портал же ж яшчэ прайшоў. Ну шо ж ты будзеш рабіць-то? Так, гэты уцякае, а той так і стаў там. Ага, забраў у мяне жылішча, курва. Курва. Так, город я так просто не отдам тебе. Так, ці то ўцёс бы збудаваць, ці загоны. Не. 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 Давай пакуль загонаем. Ладно, вартуйте тут, поколь. Будешь сидеть на месте. Курва ли пердоль. Сядь, не рухайся. Навод не думай. Ладно, обменяем трохи ресурсов на камяни. Что поробишь? Не збудуем таких вигельмофов тут. Что ты там ховаешься? На паскуде уховаемся? Все, нема куди тякать. Его притиснуть там, как не заминал мне. Ага. А у нас могут быть проблемки. Отчувальные проблемки.
Еду. Нам ГГ. А я ось так зроблю. А що ти туди у той замок утек, а не у той? Ну, так не треба. Не треба так робити. Куди ти при... Ну куди ти прешся ще? Курлять. Пагает, что такое? Ну ты, говорит, сдурнел. І перекрив усіх важливих. О, куди треба утекли? Чудовно. Марновать камяні на арсенал. Я забывся зелье використати. Так, огры наближаются погано. Не даюсь. Ой, а что мы утекать захотели? А что так? А что це відбулося? Щось сталося, напевно. Занепокоївся я. А мне нават баф застаўся. Серйозно, магія природи? Дай пристрелить героя. Дякую. Все, не утечи нікуди. Все, покарание здійснене. Стрелы. Ой, яка пригажусть. Так, это можно прибрать и... Вот это. Так, треба вернуть под мою ладу там жилище. Что там моего? Войски просели. Это добренько. Так, треба вылечить, где у его портал знаходится.
Падперці яго замак, які за брамай, якім-нибудь войскам, і спакойна даследаваць мапу сабе. Бо нам трэба пазбіраць усе бонусы, якія перад тым, як пераходзіць. І ўжо тады можна будзе завяршаць сцэнар. Да таго ж яшчэ квест, ё. Так, таму пайшлі ваярджакам туды, хутчэй там усё будаву відэа. Пазахапляем, каб я бачу перамяшчэнне варожае. Так, тут у нас умоўна ўсё адбудаванае, тут нельга геомофаў бахнуць, тут сё. Чакай, у мяне ж яшчэ адзін замак, вось гэта. Ага, тут загонаў не хапае. Але таксама нельга геомофаў бахнуць. Крыўна. Так, как меня не раздражняло, давайте порядок изменим. Войска. Ага. Его город природы тут. Ну и что я зробил? Да якія ўцёкі, што ты ўсё намагаешся кудысь уцячы? Якія яны пужлівыя. Прыйшоў уже што-то адну мысу. Щось пужаюць, цякаюць. О, глушыў героя, высокі шанец дабіць яго. Ёсць. І не адпусціць уцякантаў. Не. Ніякіх там я уцёкаў. Персцёнак лухты? Чароўныя цмокі. А ў мяне супраціўленне магіі 70% толькі. Слабляльнік 10 камянёў каштуе. Так, у адным горадзе у другім 90%. Не. Ну нібыта бы 100. Ну ўсё адно ён будзе прапускаць заклёна. А галоўнае пасля сягоднішняй гісторыі з снікерсам зноў наїсти шоколад. Ну так. Это сачы за собой. Так, все, чароўных смокаў мінуса 0. Ну, нібыта бы можна ісці ў атаку. Нават не нападаем, дзе ў нам? Так, тазары ёбнаныя, артефакты лухты. Эх, я замовив брав собі великий снікерс і Red Bull перед роботою, такий кайвух перед.
І тоді все нормально було? Чи може це випрацювалася реакція якоїсь розвідки? Горло трошки пекло. Ага, тубок уже все ж таки було. Розуміло. Але не викупав чого. Угу. Що здесь ще Мінотавра? Отак ось. Це співставив. Угу. Ну, это прикро, конечно. Реакции идут. На смакоту. Угу, так, добре, що сюди зайшов. Все ж таки його ще говорить тут. Та ну що я все чекаю? Ну, тоді тобі, коли ще хочеш споживати, не варто казати, ну, але все ж таки самому здоров'ю все ж і треба, відомо. Выхопили гарч. Ага. Так, еще раз, ці мне щось відбудувати на прирост. Ну от природа все відбудована, нічого. Ні, нічого такого нема. Добре, тоді, ну тоді будемо добивати які там поліпшення. А, ну магістрат не хапає тепер. Треба його позбавити підмацування. Але в мене алергія тільки на натуральний шоколад. Я брав разок печиво та шоколадом, все норм. Ага. Ну то бог горки не пояси. Журба. Магистрат, цитадель. Оу. Я нам заховаюся. Щось там сувора оборона. О, я на еще в атаку полетели. Погано.
Угу, снаряди якось кончилися. А так, туди. А, що, настрелився. А, это просто переход до іншої часи. Мапа. Закритий гешталь життя залишається. Можливо, висіє цукерки на шоколадні. Угу. А який гештальт? Так, тут є станція каравану. Давайте постягуємо виїзд. Как подпертие ЖОЖК. Ну, у грошей ще більше чим хапає. Виграть купу часу на дослідження мапи. Так, саме довгий тиждень буде 6 днів. Що, щит без оборони? Де у мене як? Жувати карамельні цукерки? А-а-а. Ну да. Ой-ой-ой. Дякую, дякую, Спанчбоб, за підтримку. Дякую. За пісеньку. Фігато рок-н-рол прийшов. Вершина картини случайно на четверту. Ну я ще питання типу є не увагу. Не квартира маленького. Ну. Коли у Варшаві, так тим более. Може жорсть подкошує. Кидає живе в оренду, а... Угу. Там статик треба. Дома. Півляма?
Ёперная мать. Ну, это полная жорсть. Мимо собак. Меня тут бормос. Таємно кліч. Щоб на стрімі їсти. Ну, контент? Все одно. Одне слово. Бунтар. Ковбасный жах? Нормально, ты не чекала, наверное, так рок-н-роллу навалила. Дякую за донейшн, за підтримку. Окей. Нападається ковбасний жах. A number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, 1 with cheese, and a large soda. The large soda. Ось я мав на увазі грозок ковбас. Ну, включай за все. Так, ну я тут добро его так подтиснул. У меня тут что? 11 вигелмов, 31 кочевник, 337 кентавров, 38... Не. 84 циклопы, 1000 берсерков, 200 гарпий. Здорово, можно. Куды? Тут стоять. Натискал, а? А шо это отрутные споражения напали на мене? Я ж у меня же досяжности был. Так, что я где не выведал? Да, не. Тут у нас некое подземье, может там ковжа захотеть некие. Теперь вольные односно перемешаться. Бортовые этой прямо пропустят только Вейерджака. Ну вы только Вейерджака заходите. Ага. Все, мы маем желтого ключника.
70% плюс 30 ад гарадоў працуюць лепш супраць пільнавокаў, чым поўны імунітэт ад магіі, імунітэт ад навыку боя. Бо тады яно можа прабіваць і здымаць усе станоўчыя бафы з сябе. Некая логіка зламаная тут, конечно, трохи. Можна буде в Покчі Прип'яті або в частині, або мультиплеєр побігати. Ну... Покуль сталкер чекає, нікуди не утече. Я чекаю, що ж таке посилку. Тоді у нас буде борода, тоді буде реквієм. Може щось ще. Чефуйте протеїн кожен день після тренування, подивимося, як воно. Угу. Добре, добре. Ну, яно ж, как набирать мышечную массу, не, мышечную, кажу, массу тяглиц. Ось, потім напрацовувати. І треба менавіта пасля цяпер? Трішки набрати, але не дуже. Ага. Ну тоді треба неякось гэты момент адпачыць. Уважліва. Ну, а паколькі ў мацоў не ходзіш, там жа ж можа прадстаўляць трэнера, можа з ім параіцца, як там варта зрабіць. Там-то докладно ведаюць. Я вдома кожен день тренуюсь. Раніше винаймав персонального тренера. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, принаймні, одну консультацію ніяку провести. На конт. Прийняття протеїну, дозировки ось. То бок визначить мети, які хочеш досягнути. Ось, яка б там уже досвідчений підказав. Але мені не подобається ці зали. Я бачив так, що один раз від перетренування, втратив свідомість. Капець. Ну, это жарт. И это тренер так примусил, те сам трошки перебрал. Тоді тренер херни. Ну, если хочешь супер результат, а мне таке не потрібно, я просто в норм-формі. Ага. Пролетим щось з кришками? Ну, так это так само можна позначити, як мета. Знайти когось адекватного, хто порадить. Ні, щось. Тренер придумав про програму на ноги, типу, їбать така, що ноги потім не ходять пару днів. Да. Ну, на такого тренера треба скаргу одразу. Бо він так може і і інших там когось так само всім здушить. Хрень такое треба. Я втратив свідомість, а мені таке не підходить.
Ну, так, калі гэта, я ж кажу, трэба скаргін скарціцца. Бо, ну, калі трэнер не разумее мяжы, клієнта, дик нахер такое трэба. Да его уже вечно приходит с запитами «Я хочу Аполлона, что иногда наступной субботы». Но Спанч Боб же ж не позначал такого. Потім інший вже придумав таку програму, що в мене пампу не зняти футболку. Тубок до их не дошло, что коли свідомість клієнт згубив, ну щось тут не так, може треба неяк послабить ось гэта ўсё. Не, давайте закинем яшчэ. Не памятаеце куды, я не разумею. Це херня. Завжди кажу, що я просто розім'ятися, але вони всі закрили на суперрезультати. Бля, гэта кому треба? Не цікаво. Хто там галоўны? Може клієнт галоўны? Мне цікаво, ці што гэта такое? Так херовая мацоўня, ну гэта сапраўды, ну трэба скардзіцца просто вось на такую хуйню. А калі не даходзіць, так і ўвогуле ў суд цягнуць. Што гэта за хуйня? Спартанца, я тут. Ну, дык ты ж ім кажаш, што мне гэта не трэба. Якога хера яны не слухаюць? Хули яны за цябе вырашаюць увогуле? Ты клієнту, ты плаціш ім грошы, і ты там маеш рацыю. Я дурэю з такіх гэтых устаноў. Мне дзіўна, што няма жадання звяртацца да іх, но... Таксама в такім становішчы паслаў бы іх куды падалі. Так, мінус да хуткасці у нас... А не, курс заклёнуў, тады пофіг. Але плюс 25 до бруны. Ой, птушкі гром. Ось там на насунуць. І там шчыт, які ў мяне без таго ўжыў. Ага, яшчэ дадатковых гром птушак заспаўнен. Раз. Скажу, люди пераважна да іх ходзяць, я хочу план до суботы. На экваэробіку хадзіла, каб мышц пасля 3 год хваробы аднавіць да натуральнага ўзроўня. Я растлумачыла, што не, мне не трэба худзець да наступнага спаткання, мацаваць боку, цягліць на спаборніцтве, нават развіваць вынослівасць. Боже, іх там карацей зразумела. Іх, напэўна, адбіраюць на пасаду, просто калі
провалити тест на інтелект, ось тоді беруть. А не дай Боже пройдеш, так усьо. Тих посилають. Що це за срань така? Це навіть смішно, я винаймав топових, у мене був десь більше Кратоса, але, до речі, він якось добре контролював і давав нагрузку більш-менш нормально. Ага. Ну, это уже не в масоне, это именно это приватное. Тупичка. Ну. Качки. Олег... Не, на что качек ображает. И на кой ляд капты тренеры были там некие гиперразмацаванные, коли, ну, бляха, ну. Ну, хіба що, конечно, підтримати там якую штангу чи щось таке. Просто коли їх задачами навіть сочить, контролювати і все ж таки випрацьовувати некую програму практикування, відповідно до запитів клієнта. Не ось эта херня. Прав завжди приватного, ще зал VIP, може в деяких там практично нема людей, більше місця. Це саме для мене. Всі казали, у тебе норм генетика, 3-6 місяців будеш як качка. Ай, боже. Все правда і щось. Не по інтелекту відбирають. Розумію більшу одежу. Угу. Генія. Щоб спина ныла, дуже довго за компом. Ага, а им это... Да кому это треба? Чому это им треба, бляха, а не клиент? Какая дурость. Угу, так, перекрытое. Закрытая. Так, привет, правда, не дойдуть, отримується. Роблю 25 підтягувань, ще 8 кілометрів, ходжу кожен день, нічого не болить, не треба ходити з качками. Ну і добре, нахер таких тренерів і грошей зекономиш. Ну, єдине, що все одно добре було, конечно, проконсультуватися на конт використання протеїну з місця.
Для меня это проконсультоваться без ёбнутых программ. Программисты, бля. Програми не роблять. Так. А, это просто нейтральное войско, добро. Верховні друзі стримувалися каля брами і потиснули вам руку. Ви оказали нам велику послугу. Вітаємо вас у нашому городі. Ага. Була ковзає, та й качки раніше мені казали про протеїни, все запам'ятав. А, ну тоді добре. Діфа. Чудовно. Так, яшчэ невялічкае падмацаванне. 41 вільгелмофа падгонім. 134 циклопы. Ох ты ж, яна, вось там. Ось шалёна. Ще треба комплекс, я забув, як воно, кретин, другий додаток, але подивимося, може купляв. Кретин, ага. Ну, добре, добре. Окей. Две тысячи берсерков, амаль 500 гарпий, 218 циклопов, 830 кентавров, ну, кочевников я не робил, 131, 50 гилмофов. И что ты теперь скажешь, синяя? Маленечкая рысочка я вон их войскал. Так, ну мне одним героем туди соваться сенсу нема. Бо 30 вігелмофів ён пакуль не здолае ж ніяк. Слабенькі яшчэ. Пам'ятаю, мені колись радили для набору ваги гейнер чи якось так називалося вуглеводу в чистому виді. Ну, я не тямлю. Не тямлю, не могу сказать. Боже, придурковатые берсерки взяли, подсунулись под бегелмофу по две, на якие на веже стоять. Ну, гений, что тут скажешь. Ой-ой-ой-ой-ой, я по своих дал, ну ладно. Забылся. Шо удар по площади. Так, ви захопили Улян, вулиці не знищені.
Мы ведалі, што сілы Фогеля побач з намі. Яшчэ да таго, як мы сапраўды уступілі з імі ў бой. На працягу некалькіх дзён мы намагаліся заняць выгадныя пазіцыі. Менавіта тады я зразумеў, што маю справу не з тыповым военачальнікам. У Фогеля былі не толькі цягліцы, але і розум. А потым ён зрабіў нешта нечаканае, падзяліў свае войскі. Асноўная частка арміі Фогеля засталася, каб біцца з намі. У той час, як меншы атрад накіраваўся да бліжэйшага горнага хрыбта. Што ім было трэба? Тарнум запрапанаваў пайсці за імі гэта высветліць. Будь цярплівы, сказаў мой прыемны бацька перад ад'ездам. Не давай гэтай арміі ніякай перавагі толькі дзеля таго, каб хутчэй скончыць бой, бо гэта прывядзе да гібелі многіх людзей. Памятай, як лідар ты адказваеш за жыцці гэтых людзей. І яны важней за ўсё. Ты не можаш сабе дазволіць раззлавацца або быць нецярплівым. Так, я ведаю, супольнасць на першым месцы. Тарнум узяў мяне за руку і сказаў: калі скончыш тут, ідзі шукай мяне. Будь асцярожны, Тарнум, сказаў я. Тарнум усміхнуўся. Так і зраблю. Гэта былі апошнія словы, якія ён мне сказаў перш чым паехаў у суправаджэнні з усяго некалькімі выведнікамі. Пазней я ўбачыў свой шанец і ўступіў у бой з сіламі Фогеля. Пасля бою мы аглядзелі забітых, але Фогеля сярод іх не было. Пазней я дапытаў некалькіх палонных і даведаўся, што Фогель уцёк з невялікім атрадам. Ён адправіўся па падмацаванне. Спатрэбіўся тыдзень, каб знайсці целы выведнікаў. Яны патрапілі ў засаду супраць значна большых сіл. І калі паглядзець на кроў, якая засталася на месцы бітвы, яны добра змагаліся. Цела Тарнума сярод забітых не было. А што яшчэ трэба? Там зялёны дзе схаваўся, що? Недабітак. А що відбувається? Ну, взагалі, за все життя з світом спорту мене з'єднувало лише 2 штуки. Наприклад. Так, захоплений, ефекти, скрипт, нема. Шоу, ефекти, скрипт, нема. Взаємодействує машинний генерал. Не портує. Проіграє. Нема. Падея. Припинне падея. Вінгейм. Синій гулець знищений, зелений гулець знищений. Червоний гулець перемагає, нічого не робіть. Defeat Hendrix Army. Defeat Fogels Army. До речі, не було тексту, ми зеленого не знищили. І де гэтая курва схавалася? Мне цікаво. Недобиток. І не трапіў же ж не подводное захопленное мою забудову. Это нейтральное войско. Как подсветиться мне. Поглядеть свет. Незручно тут, конечно, не оглядеться. Так, это все нейтрал мне подсвечивает, так? Ага.
так я не доведаюся. Ну, взагалі, за все життя світом спорту. А, так, FIFA 2012 і всі 2012 на PSP. Лютне спорядження знову. Місяць. Я сховався. Не до обід. Твоє останнє покоління, яке грало на PSP як на основній консолі, а в наступні вже будуть грати щоб поностальгувати за часами, коли не жили. Жарт. Ну куди я тут затиснувся, ага? Він на яких нейтралів налетів? Ті нейтрали на його. А, до речі, тут у мене. Ага, а чё ли не вынял в арпе? Вот тут он не бодялся. Куда можно было подеться? Просто зник ворожий гулять. Ну, мы кампанию проходим, тут разные задачи могут быть. Тут добрая скриптовая частка, якая дазваляе зрабіць ну, літаральны РПГ замест, ну, з аднаго сцэнара і тым больш сілцавую кампанію. Ну, у дадзеным сцэнары нам проста трэба было ўсіх перамагчы ворага. Толькі нейтралы лётаюць і ўсё. Из текста и все. Ну, в основном, конечно, доводится биться там, так. Развивать замки там. Так, стоп, это ж... Не, это птушка снова была. Стоп, все такого. Зараз проверю. Ну так, птушка. Не подалось, там стяг здесь был.
Тільки де? Подалося. Курва. Здається, у гэты горад накіроўваўся караваны. Накіроўваліся. Потым кудысь туды ён уцёк, і ён тут мог даволі шмат куды патрапіць, схавацца. Ты ж пускуть, напэўна, зноў бачыць мае перамяшчэнні, блядь. І часна адыходзіць, адысці з шляху і не падацца мне на вочы. Некая звышнатуральная адчувальнасць. Калі б ён тут перамяшчаўся, ён бы яшчэ мог натрапіць на якія-небудзь натуральныя войскі і ад іх ад'ехаць. Бо там у яго некалькі кентаўраў толькі ў тым караване было. Что это за луфта отбылась? Можа, дарэчы, ён у свяцілішчы схаваўся? Тады гэта рэву, яго я адтуль не дастану. Я астатнім часам майже весь час з людзьмі спілкуюся пра те, як ахуева міла церква. Жал. Не. А, ну яно б сцягам было пазначена.
нема нікого. Клянусь, мені шишка спотребилася 2 рази, або тільки прошли дурацькі виволонки з гульняв. Ну, доволі часто користуюся. Ну. Для генерації зараз пройшло того самого. Выкладок, запись стримов. YouTube додали такую функцию. Іншим часом мне благо робить, но іншим часом такую херню. Не то, как добре, это, конечно. Ну і зараз же ж уже при запиті у Гуглі вже автоматом шишки використовується. Ой, боженьки, ну шо это за холера такая? А может там багнуло и можно... Не? Не? Не дошло до его. Поперзасть. Свои шеи всюди, а потім дебілом виростуть жах. Блять, не снова. Ай, боже. Не, ну ладно. Мобильная совесть все ж таки... В мой час у нас зовсім була не розповсюджена. Еще мобилки. Как хутка. Пайшоў чытаваць, бо я не ведаю, як тут курму шукаць. Ось, блядь, дажыўся. НВЦ про... И, бляха, что я пишу? Прометеус. Ну шо? У нас теперь головоломка, знайди зеленого угольца. Зауваж. Гэта мусіць быць кентаўры з зялёным сягам над башкой. Комп'ютерів не існувало, машин теж не зліг, розпочав промислову революцію за США. Ну.
Ну, яго нема ў верхняй частцы мапы, а ён не мог праскочыць уніз. Не закрануўшы тое, што я пазахапляў. Просто праз караваны багнула зноў. Калі раней праходзіў герою, такой херні не было. Што бывае? Ну няма яго тут. Зялёнага не існуе, але скрыптова гульня вырашыла, што ён яшчэ ёсць. У падзем'е ён патрапіць не мог аж ніяк, бо туды толькі ваярджак можа патрапіць. Куды сюды гэтая курва цякала, і потым я яго загубіў. Я, падаецца, кудысь панесся. Есть кабали в канал, а наши манистики. Ну, Фокси там миллионы. Так-то. Это включить. Блять, а як выключить? Мне не трэба гэта хуйня. Забудьтеся, я не выкарыстоўваў, не падалось. Чакай, тут яшчэ захопленыя это засталіся. А! Это раней загруженное. Але ўсё адно зялёнага няма. А якого яно надо на ўсю задушілю выкарыстаць? Не скідаецца. НВЦ Про М Т Плюс. Тільки прочитав текст чеку з магазину, де я килимок замовляв, і що там написано таке. Боже, що робити? Погулять, зеленый был знищений. Як гэта
працуе. Напал на нейтральное войско. Боже. Страўні Хундрыка, напэўна, выратаваў яму жыццё. Мае выведнікі заўважылі армію Хундрыка да таго, як ён даведаўся ад нашай прысутнасці. У мяне з'явіўся план, які павінен быў забяспечыць нашу перамогу, які нават Тарнум лічыў бесдакорным. Таму мае выведнікі вярнуліся ў ваколіцы, дзе яны распаўсюдзілі чуткі, што ў адной карчме падаюць самую сакавітую аленіну ў краіне. Як я і спадзяваўся, Хундрык апынуўся досыць дурным, каб папасціся на гэтую прынаду. Усяго з некалькімі целаахоўнікамі ён выслізнуў ад сваёй арміі, пакінуўшы яе без кіраўніцтва. Я адразу ж атакаваў, і хоць перамога дасталася не без страт, яна была рашучай. Хундрык жа з іншага боку ўцёк з пасткі, якую я зладзіў у карчме. Я недацаніў гэтага важака і паслаў занадта мала сіл, каб схапіць яго. Ён прабіўся праз маіх людзей і ўцёк, пакінуўшы сваіх целаахоўнікаў. Товары атрымак з поўнай камплектацыі ўжо дефектываць сотні, дацэліся тавару у якасці кількасці прэтэнзій не мае. Джек, Ой. бачыш у даліне вунь тую зграю горных сабак? Бачыш, як параненыя адстаў ад астатніх? Ён ведае, што затрымлівае зграю. Пакуль ён з імі, яны вымушаны прытрымлівацца яго тэмпу. Яны не выганяюць яго, бо любяць. І таму ён застаецца ззаду. І ён памрэ, бо так яны застануцца моцнымі. Гэта не заўсёды лёгка, але зграя заўсёды на першым месцы. Ну просто товар, конечно, трэба агледзець пры прыёмцы по-добраму. Так, все, я прослухаў гэта. Верджак пастаў перад жудасным выбарам, калі даведаўся, што Спіналом Фогель захапіў у палон яго прыемнага бацька Тарнама. А тым часам у суседніх землях Хундрык трымае ў рабстве сотні жанчын і дзяцей варвараў, прымушаючы іх працаваць да смерці, дзеля таго, каб сабраць новае войска, і Верджак не зможа выратаваць абодвух. Вялікі сход прадстаўнікоў больш чым 20 плямёнаў вымусіў мяне адкласці планы па выратаванні Тарнама з вязніцы Фогеля Спіналома. З часу знікнення майго прыемнага бацькі я шукаў кагосьці, хто бачыў, што з ім здарылася, і ўчора мне пашанцавала, калі да мяне падышоў адзін стары. Ён паведаміў, што бачыў, як Фогель павёз вязня ў бліжэйшы горад Бёрнберг. З таго часу за ім назіралі выведнікі, і я ведаў, Тарнум усе яшчэ там. Але гэта нечаканы сход плямёнаў не дае мне дзейнічаць. Пасля доўгай трапезы і цырыманіяльных прадстаўленняў старэйшыны з прадстаўнікоў і, напэўна, іх абраны прамоўца зрабіў крок наперад. Не. Старэйшы з прадстаўнікоў і, напэўна, іх абраны старэйшыны. Адкуль я старэйшыну ўзяў? Каламок прыйшоў, все нормально, мы наебал чи не? Ну, калі ўсё добра, то, тады ўсё ок. Просто трэба ж яшчэ пацвердзіць, што табе кур'ер там не вінаваты, што ён даставіў менавіта цэласны тавар. Вось, таму трэба, калі прымаеш, усё ж таки агледжваць тавар. Каб потым не было, ой, а мне кур'ер пашкодзіў, вось гэта ўсё, вяртайце мне грошы. Гэта страхоўка ўжо храма. Бок ты мусіш перад тым, як ужо прыняць, пусіць кур'ера, глядзець тавар. Каб не наёўвалі кантору. Але гэта нічога. Так, ва ўсіх нашых плямёнаў пачаў мужчына праводзіць шырокой, каб паказаць на іншых прадстаўнікоў. Цяпер усе дзеці сытыя, тоўстыя жывёлы і склады запоўненыя да дахаў. І гэта ўсё дзякуючы вам. Я паківаў галавой і сказаў: не, ўсё гэта мы зрабілі разам, бо мы заўсёды былі здольны на гэта. Так, але паказалі нам шлях вы. Вось чаму мы прыйшлі сюды. Я не разумею, з чаго гэта ўсё. Прамоўца адкрыў цяжкі мяшок, які вісеў на яго баку, і дастаў нядаўна выкаваную дыядэму.
Гэтая карона зроблена з жалеза, як і тыя, што насілі нашыя найвялікшыя продкі з часоў першага караля варвараў, Джарга Заваёўніка. Яе форма, ідэальнае кола, азначае, што наша сіла ў нашым адзінстве. Гэтым, Ваерджак, мы, прадстаўнікі шматлікіх плямёнаў, абвяшчаем цябе каралёў нашага народа. Стары падышоў наперад, прапануючы мне карону. Я перастаў дыхаць, калі зразумеў, што ён збіраецца зрабіць. І прызнаю, я не хацеў яе браць. А я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што ў нашага народа павінен быць адзін кароль. У нас шмат асоб, шмат плямёнаў. У мінулым нашы каралі заводзілі нас у тупік. Але хіба я не быў іншым? Я не быў бы іншым. Пакуль я вагаўся, маю ўвагу прывярнула тое, што майстар-рамеснік выгравіраў на паверхні паліраванага жалеза выявы двух грыфонаў, якія змагаліся адзін з адным. Грыфоны? — спытаў я. Нават наколькі мне было вядома, яны не гралі ніякай важлівай ролі для нашага народа. Так, — сказаў старэйшы з гордай усмешкай. Ваше імя гэта старажытнае варварскае слово, якое значыць грыфон. Калі я не ўзяў карону, старэйшы нахіліўся да мяне і прашаптаў: штосьці не так? Не, карона прыгожая, я проста не ведаю, ці варта яе, — сказаў я. Старэйшы, здавалася, зразумеў. Ты яшчэ не вывеў нас цалкам з глушыні, мой малады кароль. Нам усё яшчэ патрэбны лідар. Я спытаў сябе, што б Тарнуў хацеў, каб я зрабіў. Але раптам я зразумеў. Зараз майму народу не спатрэбіцца шмат часу, каб вярнуцца да свайго самаразбуральнага ладу жыцця. Калі плямёны хочуць выжыць, ім спатрэбіцца дапамога. І зараз я адзіны, хто ў іх є. Таму я склаў на галаву карону, пакуль прадстаўнікі плямёнаў крычалі настолькі гучна, што я думаю, што ў мяне пойдзе кроў з вушэй. А якщо б було так, було погано, вони по факту могли б сказати, в тебе в чеку написано, що товар справний. Ну так я тому і кажу, що ти перед тим, як пустити кур'єра, перед тим, як сказати йому, що все добре, що все задовольняє, ну, і ён уже тады мусіць выдаваць гэты чек, ты павінен быў гэтае самае тавар агледзець, праверыць, што ўсё ў наяўнасці. Канешне, так працуе не зусім таварам. Некаторых тавар уже там трэба ўсталяваць і гэтае самае, і праверыць уже по факту працы. Ну, ты можаш проста агледзець там упакоўку, цэласнасць упакоўкі. Прыпусцім, відэокартка прыйшла, што нічога не ўскрытае. Калі ўскрытае, тады адкрываеш, глядзіш, правяраеш уже цэласнасць самого тавару. Ну, як бы вось. Як выкупец, ты павінен сябе гэтае самае абараніць. На пункт самого відбора. Типу в скриньку. Ну тады гэта, ну, лухцень трохі. Я быў каралем усяго адзін дзень, калі сутыкнуўся з невырашальнай дылемай. Дэрык, апошні з племені капыта вепра, прыйшоў да мяне з навінамі пра Хундрыка. Ён збірае новае войска, каб замяніць тое, якое страціў, але робіць гэта за кошт нашага народа. У яго шмат новых рабоў, і ён прымушае іх працаваць да смерці ў сваіх шахтах. Я звярнуўся да берсерка Вулгара. Што ты думаеш? Наш народ пакутуе, але мы не можам пакінуць Тарнам у руках Фогеля Спіналома. Менавіта, сказаў Вулгар. Я быў здзіўлены яго адказам. Да гэтага моманту я думаў, што яму не падабаецца мой прыемны бацька. Тарнам шмат зрабіў для нас усіх. Калі мы здрадзім яму зараз, ён безумоўна памрэ. Гэтыя палонныя могуць пачакаць яшчэ крыху, сказаў Вулгар. Мне хацелася верыць, што ён мае рацыю, але ў маёй памяці засеў адпавед Дэрыка аб вартаўніках, якія складалі целы па-за горадам. Гэта была мая дылема. Колькі чалавек загіне, калі я вырашу на Бёрнберг, каб выратаваць чалавека, які мяне выхаваў. Але калі я вызвалю людзей з шахт Хундрыка, Тарна безумоўна памрэ. Як я змагу жыць з вынікамі любога з гэтых рашэнняў? Зноў я ціх спытаў: што б зрабіў ты, бацька? Ну, карацей, канешне, калі самавываз, тут ужо засада, тут я ўжо хэвэ як. І на крюк ходзяць чуткі сырскага завтра знімуць.
Ну добре, коли так. Головне, каб Федорова вернули. Одразу щось був жарт, на якої трасі я його знімусь, ну ладно. В голові. Падчас уварвання Хундрыка многія з наших людзей зніклі. У асноўным гэта былі жанчыны, дзеці і старыя, якія жылі ў рэгіёне, нядаўна захопленым Хундрыкам. Да гэтага часу я лічыў, што яны проста схаваліся ў пустыні, пакуль усё не сціхне. Зараз я атрымліваю даклады ад выведнікаў, якіх я адправіў абследаваць тэрыторыю Хундрыка. Яны знайшлі некалькі смярдзючых, запоўненых мухамі ям за межамі Кломдена, роднага горада Хундрыка. Усярэдзіне гэтых ям ляжаць целы маіх людзей, жонак і дзяцей маіх салдат. У спробе сабраць новае войска Хундрыка гатовы замучыць сваіх палонных працай да смерці. І мой народ чакаў, што я выратую іх блізкіх. Але як наконт Тарнума? Ці магу я яго пакінуць у руках гэтага вар'ята Фогеля? Добрае пытанне. Трассе Москва Владимир яго знімуць у рідных краях. Ну так, що за що там і знайдуть. Так, пошли захватим замок. Боньк. Копняка, гарпия. Где б мне магия життя вивчити, а? Так, станція каравану на Пігарпі? Ні, цитадель треба. Ні, спочатку бойцовські ями і арена. Бо нам треба бонуси до атаці і оборони. Пу-пу-пу, а копальні треба самому відбудовувати. Тут тільки радовище є. Радовище. Так, ну зараз у мене імунітет не цілком працює, тому нас хутчэй за все. Ну, є вероятність, що нас отрутять зараз. Те магія. А може і нема. Цитадель есть. И гарпи есть. Крыжаки 32. Не дойдете. Намет ключника. Желтеньким. Так, будем ратушу. Это магистрат треба. Аргентина, агент 07. Що ти маєш на увазі? Ти вже почав сам футболом цікавити, чи що? Тысячи золота, 10 дрования на кришталевую копальня.
Не, я тут без золота достануся. Ты ж самоцветная лаборатория. Ноль голів, 0 ударів, 7 жовтих карточок. Ну, просто побачу. Нормально. Ці міжнародні чемпіонати придумали, щоб навколо прапора і країни підняти ідеї про метаміст. Ну, повністю спереду. Магії природи можемо вивчити. Ого! Так, зараз досі не налутаємо. Містер вчолення магії. Шлем. Тишалом. Дається там скардіося в слоні. Ну, по словнику клянусь. Що направду ж кричить Генляр? Затікаєшся, ви спиняєтеся і розглядаєте некоторі його речі. Одразу ваш позірк падає на шлем лідерства Мюлліха. Якась знаходка. Майстерки зігравши, ви збиваєте ціну з копця до некільких мізерних срібних монет і хутко сходяться. Друган в Іспанії, там, мабуть, зараз дурдом. Вони все засирають, ламають, коли цей футбол ще й кричать до самого ранку. Каже, поліція взагалі на них не реагує. Де. Ось тому футболи нахер мені не упали. Змагання які. Тут такого не дозволяють. Ну і добре, що не дозволяють. Думав. Так, що я 4000 води збирав. Ролик, ну что, с кирышками. Третий раз уже сегодня ролик. Шпильно. Боевая пресса. Идуйте третий. Четвертый ранг, холера. А як? А як?
А як? Йому ще до того, як почався футбол, і вже стріляли на. Піздець звучно, а це мале місто, що там великих стакнаюсь не хочу бачити. Піздець. Це ебанина. Так, треба золотую копальню терміново закоплять. Грошей не копает, жорсть. Магістрат, добре, збудуємо. Так, управляє прич, тренер. Ну, якісь петарди гучні. А. Для України я тут стукнуть пригинаю голова. Да, мам. Так. О, все досяжне. Що не поблоковано навіть. Але. Мені треба відбудувати копальня. У проблемки трошки. Що я ще лізу будувати, коли тут не вирішив питання? Так, ну що, доб'ємо зараз посилення магії? Єсть, все. Імунітет маємо. Закльонув ворожих. Довгий лук. Ну, у нас боевая каша, якая на 10. Они на 5 повеличивают атаку в дальнем бою, что полепей будет. Так, щось уже потрохи можна відбудовувати. Так, метачори. А, все є, це що. Грошей нема. А, станція караванного на кочевнику потрібна. Пофігу. Вогненные элементали. Окей. Краще Давіда. Супроти тих самих. Тір 4 істот. Ну тоді я. 'Я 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 'ya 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 'ya
Замок. Треба на... Не знаю, на скалі будемо, напевно, все ж таки тушегром. Не в яму. Опа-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 па. Что такое, Кор? Не поспеваю. Стой! Стоит. Ты, ну я не послухал. Ну, может, скриптово просто. На патруль выставленная. Я проверю зараз. А, ну так. Я нікуди і не мог це ще. Він тут вартує. Патруль вартує. Мистецьке орієнтування. Плюс 25 до руху сюди. Ладно, тоді. Потім. І вихопляємо трохи все. Пиздец знову. Я ж знову болото, блядь. Боже, а що 25 узровень виживання? Ну, а що ж не 30? Ну ніякого сорому нема. Месяц и 100 сапер. Боже, я увидел этот час в Дискорде сижу. Я забылся. Тут кидаешь слово. На вас нападают бандиты. А, так, это я зачитывал. В принципе, вы заложили следы угря, пошли за ним. А, это так само проверял. Так, пам. Треба називати Discord, може грузити машину, буває глюча. Не, ну тут уже, конечно, четвертый герой не того, яка шмат грузить щось. Конечно, у мене все одно зараз, напевно, як завсюди, все забите під сотку, я зараз погляжу. Угу. Ну, процессор зараз забитый под сотку. Это у нас... О. А что я ожидаю?
А, код отъедає 30%. Уже Firefox навіть 20% з'їдає. А, і EBS 15. Аватарси 5 і жруть. Щось воно так по дробязі все з'їдає процесор. Бесит. Ну, у меня там в этом описании, у меня Ryzen 5, але уже доволі таки старенький 3600X, як я. Тубок 6 потоков. 6 же ж подає. Это... Ну так. Чи не, чекай. А, не, 6 фізичних у мене. А 12 потоков. На 4 ГГц зараз. Ну, кеш тут що, 32 мегабайта, это ж не 3D ще далеко. Не X просто, ну, з X брав. Ну, інший мені... Треба інший чипсет уже тоді, напевно. Бо я доволі мінімальний брав, мінімальну материнку. Минимально адекватную. Томагавк без вымахивания MSI 450 Pro. $3700, это ж уже напевно 7 Ryzen, не? Бо у меня 5. Ну, процессор мені, конечно, програє. Моцно так конфіго. Ну, що цікаво, ось ноутбук, який Алекс подогнав, ну, який мусить прийти. По всіх пунктам амаль що виграє. По продуційності, бо там i9. На хвилиночку. Ну и 3080 без TI, але с 16 гигабайтами. 16 ма. У меня с 12 ма. Бля, ну що мені там треба? А, гроші. Так, 3600X. На 450 сокете. Хотелось бы X3D, но я не уверен, что будет стоять на этом соке. Того ж X3D, хоче за все уже на 5 DDR-очки йдуть, будь-які там мінімальні, не? Ну, не TI 3080, але просто по памяти больше. Все 800 X3D на DDR, да. Ну, я маю на увазі, може, і перші 3D-шки ще були на этом самом. Як я на 4-х DDR.
X3D, AMD... Processor for the DDR4 basic AM4 platform like Ryzen 7 5 так, 5800 X3D або 5700 X3D. Gaming Performance, ну, Кратей 7 5800, а кольки не крутує? Блин, увогуле там на выпадает 7, так, 5800. То в это онлайнер мне голову дурит. Лё. Dark Reader. Ага. Две. Ёб твою налево. 2000 рублей. Просто пристукните меня нафиг. Ryzen 5 есть цікаво на этом на X3D? Где там? Пять 500 X3D 639 рублей. 6 ядров, 12 потоков. Двенадцать плынів. ТДП 105 Вт. Просто 5600 и наступного поколения. 356 LDD. Шиноутер. Пятьсот LDD. Сессии нема. Разом. То сессии нема. А на куфры что? Комплект с материнкой и 16 гигабайтами DDR4. 1010 рублей. 690 рублей Ryzen 5500 X3D на вы. 690. Скрам за 639. Найс. Боже, что за дебилы выставляют это объявление на продаж? Это повинны были быть уживанные.
$2000 зараз. Ой, 2000 рублів. Ну, щось у нас курс трипу зараз подається, ці може менш трохи. Ні, 2,9 у нас курс тобок. Там 1800 було, гэта $600. 622. На серверні рішення, глянь на вся експрес-пам'ять по $2000. Боже. А є різниця зараз в іграх DDR5 і DDR4. Не, ну зараз уже повинно бути, але на початку, коли там ще тільки DDR5 виходило, там були дурні таймінги. Зараз, я думаю, це вже подогнали. Но у вас там 45 подається зараз задаля. Ну, колись у нас був курс 1 до 2. 2 рублі 1 доляр. Але ж у нас же ж геній економіки. Якої нема. Економіку в Білорусі? Смішно і сумно. Ось. І плюс підтримка уйобка. Яка відгукнулася, відомо ж. Мінімальна заробітна. Ну, в самой справе там могут и рублей 200-100 дофигать. Так. Официально идея 858 рублей. Официально. Ну, а по факсе то... То бок, коли конвертовать, щось там $10. Зараз. Ничего нового. 300 подпитку, ну это так уже за уши притягнут. Оп, еще меньше. Да, я думаю. Предыдущую атаку героя ближнего дальнего боя на 5. Можно взять. Так, гнездо на скале. Собрал нарешті гроші. Сьогодні до мене прийшли відавочці з новинами про моєго батьку. На світанку Фогель спіналом притягнув Тарнума праз галоўную браму Бёрнберга, прывязаўшы яго да коня. Рукі і ногі маёго прыемнага бацькі былі скаваны ланцугамі. Ён быў голы ў сіняках і крыві. Фогель цягнуў яго па скалістай мясцовасці больш за 3 мілі да бліжэйшага яра, дзе чакаў натоўп. Спачатку Фогель узяў вялікі малаток і разбіў калені майго бацькі. Потым ён зрабіў тое ж самае з рукамі Тарнума. Тыя, хто назіраў, сыходзяцца ў меркаванні, што Тарнум нават не ўскрыкнуў. Ён сціснуў зубы і корчыўся ад болю, але не даў Фогелю задавалення ніводным крыкам. Расчараваны, Фогель адкінуў малаток і падняў Тарнум высока над галавой. Менавіта тады ўсе даведаліся, чаму яго клічуць спіналом. Фогель моцным рухам апусціў Тарнума на сваё калена.
Тарнум застагнаў, выдаўшы глыбокі сумны гук, але гэтага крыку было дастаткова, каб задаволіць Фогеля. Тое шанё, якое называе сябе карлём, атрымае тое ж самае, крычаў Фогель. Ніхто не адказаў, ніхто нічога не выкрыкнуў, хоць варвар, напэўна, чакаў на гэта. Потым, змагаючы з неверагодным болем, Тарнум слаба махнуў рукой, каб прывярнуць увагу Фогеля. Важак наблізіўся і павольна схіліўся над вязнем. «Што?» — сказаў Фогель. «Пачакай, пакуль не сустрэнешся з продкамі». Гэта былі апошнія словы майго бацькі. Я ведаў, што сведак кажа праўду, бо менавіта так і сказаў бы Тарнум. Нават у гэты час, калі мой народ амаль не звяртае ўвагу на старажытных багоў, я над усяго сэрца верыў у іх існаванне і каштоўнасці, якія яны ўвасаблялі. Калі памірае варвар, ён прастае перад продкамі, каб вынесці вырак аб яго жыцці. І калі яго прызнаюць нягодным, і ён адыходзіць у небыццё. Тарнуму не было чаго турбавацца. Калі б ён не быў годны ўвайсці ў рай, то ніхто б з нас туды не патрапіў. У якасці апошняга акту супраціву Тарнум плюнуў крывавым згусткам у воках Фогеля. Раз'юшаны вялізны важак зноў падняў палоннага над галавой. Аднак на гэты раз Фогель кінуў бездапаможнае цела Тарнума ў яр. Тарнум не закрычаў, і наколькі вядома, яго цела дагэтуль ляжыць там непахаванае. Так, я заўважыў памылкі. Што не стаў уже спыняцца дзеля таго, каб захаваць драматычнасць моманту. Так. Так, рухом. Если нашла. Какую? Так, и застагнал. Так. Оператор Лайф, походу, фильтрує в соцмережах інфу про мітинги. О, як! Отак ось. У нас же ж, до речі, третій оператор Лайф. Ну, уже вядомо, давно до себе ставлю. Але прийшли до вас. О, зеленький тут сидит. Да, варвар. Лайфсел. Ну, я... Ну, ранее же просто лайф звалось. Окей. Блять, ябучая вежа. Я не вытягну. А мережа Аврора продає чорні маркери по гривні. А, делик того, как шильды писать. Нормально. Молодцы. Мне персонал який-небудь побач. Мае перавагу над гэтай арміяй. Не ў выпадку, калі кентаўры або якія яшчэ стральцы стаяць на вежы. А мне зель лячэння было. Каменную скуру я мог выкрысаць. Вулгар, напэўна, падумаў, што мой пануры настрой з моманту смерці Тарнуму патрабуе некаторыя ўвагі. І як ён заявіў, што можа быць лепшым спосабам лячэння дэпрэсіі, чым вялікая колькасць цэлю.
Я пагадзіўся толькі таму, што не меў сіл спрачацца. Таму ў канцы дзённага маршу мы сышлі ў карчму. Да таго часу, як мы скончылі 3-й кубак, я больш не думаў аб тым, што падвёў адзіную сям'ю, якая ў мяне калі-небудзь была, пакуль не пачуў яго імя. На другім баку карчмы піла група варвараў-зладзеяў, і адзін з іх падняў свой кубак. Яго голас быў досыць гучны, каб прыцягнуць увагу ўсёй карчмы. «За Фогеля Спіналома, сапраўднага воіна», — сказаў злыдзень, падняўшы кубак. «Калі Фогель памрэ, вы можете быць упэўнены, што гэта адбудзецца на поле бою. І не будзе енчыць, як маленькая дзяўчынка, як той пераацэнены баязлівец Тарнум». Я ўскочыў і перасек пакой, перш чым хто-небудзь зразумеў, што адбываецца, нават я сам. Прагучаў шаломлены крык, які, калі адсёк руку разбойніка, калі ён падняў кубак да рота. Больш за 10 мужчын акружылі мяне, але мне было ўсё роўна, усё, чаго я хацеў, гэта крыві. Я б памёр у той дзень, калі б не Вулгар. Мы былі 2 берсеркамі, якія прабіваліся праз мора ваяроў. Мы рэзалі, крычалі, сцякалі крывёй. Нават калі злачынцы паспрабавалі ўцячы, я пагнаўся за імі на вуліцу. Ніхто не пазбег майго гневу. Нават тая поску засечанай рукой. Я знайшоў яго ў кутку карчмы, ён трымаўся за руку, бялеючы з кожнай секундай. Я прыставіў меч да яго шыі. «Дзе ты пачуў гэтую хлусню?» — спытаў я. Ён сціх. «Скажы мне, інакш я змушу цябе крычаць, як дзяўчынку, перш чым ты памрэш. Гэтае вогнішча выглядае даволі гарачым». Адзін з капітанаў Фогеля расказаў нам гэтую гісторыю, сказаў варвар. Фогель не мог дабіцца ад Тарнума таго, чаго хацеў, таму цяпер ён распаўсюджваў хлусню аб ім, каб зганьбіць гэта яго добрае імя. Я забіў апошняга злачынца паваротам мяча, і нарэшце лютасць знікла. Тады я пачаў адчуваць пякучы боль ад паўтузін неглыбокіх ран, якія... А мае цягліцы балелі, быццам я бег увесь дзень. Спатрэбілася хвіліна, перш чым я зразумеў, што Вулгара няма. Я знайшоў старога берсерка, ляжачым на разбітым стале. Яго рука ляжала на жываце, вільготная ад крыві, і ён быў яшчэ бялейшы за чалавека, якога я толькі што забіў. Вулгар паміраў. Я зразумеў гэта яшчэ да таго, як я агледзеў яго. «Не так шкада», — сказаў я. «Праз мае дзені яго забілі». Вулгар засмяяўся, нягледзячы на боль, і сказаў: «Што шкада? Я добра жыў, і гэта такая ж добрая смерць, як і любая іншая. Я ўжо пачаў баяцца, што памру ў сваім ложку. Але калі б я не напаў на гэтых бандытаў, тады б я не ўбачыў найвялікшую лютасць берсерка ў гісторыі». Вулгар узяў маю руку ў сваю крывавую, пакінуўшы сваю рану адкрытай. «Ты кароль, хлопча, кароль. А гэта азначае, што ты павінен быць лепшым за любога чалавека, і сёння я гэта ўбачыў. Усе гэтыя размовы пра мір, супольнасць і дабрабыт — гэта добра. Але што адбудзецца, калі хтосьці захоча адняць штосьці тваё? І вось сёння я ўбачыў чалавека, які зробіць наш народ зноў вялікім». Слёзы старога воіна пацяклі па яго шчаках у сівую бараду. «Дзе ты золачы самацвет? Самацветы за што?» Так, дзе б мне зелля здабыць, а? Не трэба на вежу. Сука, не дацягнуў трохі. Блядь, забей зараз. Спробую одразу, может, побег. О! Блядь, проход заблоковали. Суки.
Отчинили браму. Курва. Ебучая вежа, ну. Так бы это и кентавры не смоктали по мне там. Я не могу покинуть его упокой, треба его вынесшить. Почему я... Бля, вышел, ля. Да суки, ну... Одно, два зелені уміручості і все. Перемога у нас в кишені. Лиш нема. О, спустились, нихуя себе. Але, блядь. Да я не хотел нападать уже. Что я могу сделать? Посел там пусть, да. И баф у кого больше нема ніяких. О, бачу арсенал. І зелів нормальних нема, ну дякую. Холера. А, у меня была эльфийская ключ. А, это должен. Трасса. Кентавры. Арсенал трохи не хапає. 5000 кожух на.
этой золотой копальни я хер буду, 15 тысяч треба. Писав геній, протестуючи, ви зовсім з глузду з'їхали. Ми ж тільки в 2014 пригнали второе, чи ви його назад хочете? Сука. Так, доставка пошти, птушиний, до речі. Зеля. Геть, що там бадяється? Ідея. З якого боку? З гэтага боку. Серйозно? Ой. А щось тепер і не звіжі сишли. Кентаври злоябучие. Що за здек? Зеленський сьогодні в день запише відео, де розкаже про відставку Сирського. Сирського. І в кінці скаже, що шановні українці і українці. Ви ще не уявляєте, яку хуйню я на наступний липень придумав, там взагалі пиздеться відео закінчиться. Не сумніваюся. Ну, я таке зрозумів, але просто... Я... Не був упевнений, де... Какое слово перше повинно було б. Так, у зеленого все равно до холеры войска. Вот так вот. Так, тут здесь бодяется хуйня. Треба перехопити. Сільського треба було на обмін зражку виставити, але багато чого знає, сука. Ну так. Ось був би девайс з людей чорним. По стиранню пам'яті. Можно было подставить болотяника. На обмен.
висунуть, і вони б там думали, що щось там веде. А ніхуя. А можна було і... Добре, тримати. Так. Сам напав. Пиши шалом лідерс. Окей. Так, вертаємося в цей бок. Да. Захопляємося. Ага, и он уграл и... Бляха, и кочевников поставил там. О, говнюк. Ой, боты подорожил бы, и пальчатки Вандроуз Вершника. Я б зараз так мапой летал, особливо с бонусом. От выведцы. Выведки. Трішки найбільше хоче закінчення війни, а може дозволить об'їзд. Може побачити родичів і друзів. Ага, питання яким з якого боку він тут. Ну, чий був. Тому не. Базовая травница. Пошаповая. О, все, плюс 50 до бонуса руху, чудовно. Больше мне ничего готовить не треба. Один дворф несчастный по паузе намагается. Я задовольний, як ми сьогодні качку поганяли, добре так не подстрелялся. Уже не скажешь, что лапки. Ну що я будую, коли мені гроші зараз треба на відбудову золотих копальнів. Єба! Там это, алебарда хуткого вартового. Ну. Кайфуенько. Да мы подається тільки одну злили і все. Щось більше з перемог і тай був ще.
Перед тобою грав. А, ну. І там так само добре, що катали? Я щось не потікаюся, подається. Якщо що-то пригладить. Там теж непогано, що одну катку злили і одну нічого. Ну, як і у нас, літерально. Мало. Ага, 4000 не хапає. Ну, чекай, зараз. Що, єсть. Скільки у нас прибиток? 5000 на день. Норм? Сходи в холодильник весьма. Скучно. Галлоне, лицо. Не, да. Так, что тут у нас? Ага, зеленый ключ. Снится их тарабанить в автобусе. Бля, я же забылся. Що одразу збочено? Наоборот? Здесь наоборот? Корчман. Арсенал. Все, вроде цілком відбудовані наші два. Так, синього намета досі доступ не отримав для синього. Давайте до зеленого пойдем. А, стоп. Тут трошечки не заочищено. Опа-па. Нахабная почвара приперлася. Ну стоять. Боец. ПРЖ розтрушиться гітає війська як прусака. И не утечи никуда.
Артефактику потягнули, ну хуёво. Команда эффекту страху. Так, хер мне нахер не упала. Нужно удачиться. Єбала вже слібути. Зараз, як розумію, жнива. А я в кімнаті біля дорога. В 210 метрах від ферми. По 24/7 фур ганяють до ферми за сіном назад. Так по колу. Ну так. Тишині ніякої, буде неприємно. Какое задоволение. Ну, на сдачу было вот мизинцы. Шашу, конечно, было чувать. Полезу вельми здалеку. Вот что там было, что? Такая тишина звучайна. Ова. Тыры-ты-ты. Или гарлах. Пигарпий будовать. А, блять, уже намет тут будованный. Ну кто, что за полновошта? Стады нили. Скам на скаме. Адусюль. Один скам. Все, пиздуем отсюда. Оранжевая. Рыбономет. Ага, синий сюда может траплять. Курва. Ти-ри-ти-ти. Перстенок неизменность, кшталь память, волевая колода. Ну, 6 хуйня. Неформальный ДЗ подобытия. Ну, давай, возьмем. А дороги... А, уже вытались. Добраніч, добраніч. Дякую, що побив. Насильництво люблю. Добраніч, рад. Тихої ночі. Ну так, в городе, я думаю, лепее. Чё? Что есть? Все это... Да, все максимально устроим. Единое, что... Меньшим часом, конечно, не благо, можно выбраться некуда. До тишине. У лес по грибы. Ой, Спанч Боб финишует с кирочками. Ваша рулетка. Лодик. Ключ на рандом. Нічого, не, нахер уже не треба. Так, що це плохо? Вода. А мені цукерки не дають. Скам?
Ну я ж, до речі, ще по 5000 видав усім присутнім, покуль вирішав, де там з спотиком проблеми. Ну, нема вдома Thunderbolt, нормального кабеля, треба купити. Thunderbolt. А я щось не того не ліпляю. Тю, ну і хуйня, на Watford не отбудовать. Не городи, а просто подман некий здек. Монитор підключати через Thunderbolt к MacBook. Ну, поки що місто більше приваблює, ніж ти ж села. Ага. Це для маководів, типу одним кабелем можна підключити все і навіть заряджати ноут. Ну добре. Ну это же не надто дорогие, сподіваюся, а лишь могут залупить, конечно. Не глядячи на тое, што мой выбар выратаваць сотні нявінных, якія паміралі ў шахтах Хундрыка замест майго ўласнага прыёмнага бацькі, моцна ўразіў мяне. Здаецца, ён ўразіў і плямёны, якія заставаліся нейтральнымі падчас майго канфлікту з Хундрыкам і Фогелем. Цяпер, калі вестка пра жудасную смерць Тарнама распаўсюдзілася па ўсіх землях, да мяне прыйшлі прадстаўнікі новых плямёнаў, якія абвясцілі мяне сваім каралём і прысягнулі мне ў вернасці. Таксама яны даслалі новых рэкрутаў, каб адмацаваць маё войска. Мой народ глядзеў на мяне з палучэннем жалю і павагі. Яны спачувалі мне за мою страту і за пакуты, якія я адчуваю. І таму яны мяне паважаюць. Бо я паставіў іх, плямёны, вышэй за сябе. Вось такога чалавека выхаваў Тарнам. Цяпер я гэта разумею. Калі прыйшло маё выпрабаванне, я вытрымаю яго толькі таму, што ён даў мне сілу. Упершыню ў жыцці я сёння ўранцы маліўся продкам. Я маліўся, каб яны далі майму бацьке асаблівае месца ў раі. Дай яму шчасце, якое ён так і не знайшоў у гэтым свеце, маліў я, і па маіх шчоках цеклі слёзы. Так. Раёб. Partner turn. Так, через 4 години медоэксперт відкривається. Через док-станцію 2 монітори, клавіатура, мишка і ще заряджати все одним кабелем. Ага. Ой, це ще док-станція треба, но отримлюється уже його. Просто кабель потрібний. І там печеньки треба продати, щоб підодріти. Так, печеньки на нирку. Ага. Відео 100 бачей, но я буду нормально говорити. Такого на бренду за 30 бачей. Ой, жорсть. Я щось глядів нейке відео з тлумаченнями на конт праці гэтых самых графічных API. Ну, DirectX, Vulkan, OpenGL і вось консольные вось гэта ўсё. І там закраналася тэма макаў, і як яны клалі просто на ўсе намаганні ўсё рабіць пад адзіны стандарт нейкі. І як круцілі на адным месцы распрацоўшчыкаў там гульняў аперацыйных сістэм і гэта ўсё, то, канешне, мне дзіўна. Очумела. Ну так.
Боже, да што ён учапіўся ў тых качэўнікаў, мне цікава, што ён менавіта іх адбудоўвае. Перамагчы хундрыка. Я спадзяюся, гэта не хундрык цякае. Узровень 20 генералаў. Ну, по выгляду навряд чи. Бляха, я войски не... Не отправил. Замок. Все, пошли нахер. Прислали это подмацаванне, якое мне не трэба. Так, ну я спадзяюся, там не хундрык сядзіць. Викс, ну. Пу-пу-пу, зноў праблемы з кентаўрамі. І вежамі. Цябе, курва, оглушальная страла есть? Може, ён яшчэ і нападаць паехаў. Не, ну гэта дупа. Нельзя ли так скончиться? Да, нават не скончыліся. 5 ранку, ну, да. Гульня. Злоебучая вежа, ну. Ну а що ж ви мовчите про їжу, я якраз голодний. Ну, уже закранали сьогодні тему, ніби. Блядь, вось гэта тарном. Ой, тар. Не ты. Фогель. Блять, ну не. И нельзя его забивать. Опа, спокусились они. Поспеете, не поспею? Не поспеваю, холера. А он зараз замок захопить и будет там теперь сидеть. Стой! Не чапай, не твое! Як бы мне прискориться и не сдогнать его, а?
Обменялись городами. Ты чакай. Не, это не основное войско. Да ты бесишь меня. Так, сон виправити, але якщо я його виправлю, я втрачу спілкування з усіма знайомими на відсотків 80. Отак ось. Закат чергове. А, ось його основа. Ой, який малайченко уже. Поза замком уже можна і пообідати. Блин, 20 генерал. Всякаем нахуй. Главное теперь вытримать. Не витримаємо. Ще й за все. Місцевим населенням Білої церкви страшно спілкуватися. А. Бля. Ладно, робим так. І особливо нічого не змінилося на самій справі. Повліз. Куди ти нахуй прешся? А я нічого не забився, не? На кшталт зелені уміручості? Ну хуй ты его напад несешься, сука. Курва, трохи не витягнув. Блять. Ну какое оглушение? Пиздаш.
Я мушу это вытянуть, не. Я забылся. Зелье выкористать. Ебучие тупые берсерки. Да вы нахуй лезете? Никто вас сюда не запрошал. Блять. Сидите курву в своем замку. Та ти шо? Та ти шо? Він сам вирішив напасти. Блять, оглушение лучше. Блядское оглушение! Ні. Так добре йшло, ми зараз би використав зелье і все, це вже переможне було. В сенсі? А як же ж великий ход? Бляха, я не пошел до меня. Давай, я тебе тут шакаю. Ну выходь. Я тут. Так, просто проблема у тем, що Каліну замку я не можу його перемогти, бо ці їбучі вежі, вони вельми добре скалірують стрілкові атаки. Пусть гэтая вежа. Не только. Маєш повне право на самозахист, але більшість тільки на своїй території і не сильний бій. Ну, треба зберегти обличчя. Ну, це не твоя, як наша територія. Еще здесь там пошвара, ну.
І сидіть там. Чогось дуже часто біля церкви, що люди кажуть на? Угу. Ухуа. Не бобо. Ну, буду избавлять поступление ресурсов тогда. Такие разумные. Про... Ты option. На NI. Велосипед, на якому твою маму за гаражі возила. Странно. Чи, блядь, поляки бісять всі країни нахують, всякі... Блядь. Куа. Научились, блядь, от болота. Забилося тільки вампірське битних країн. Угу. Стоп, где? Угу, тут. Ну, я не поспею до замку добегши, зараз вернется тебе. Но! Не поспел усередину зайти. Ты шо? Але пиздос. Я тут нормально набрал.
Великий час. Войска. Треба йому добре тут подпсувати ще. Блядь, а? Дай дотиснуть. Курве. Может тут може не кстати. Поможе. О, я замясовий зараз. Буду вигравати можу. Вони не можуть подсунуться. Блять, можуть подсунуться. Якого хуя? Вчора вражений логістичний хаб на болотах, також маркетплейсу, товарно. Все море. Хліб. Скільській валюті. Сам не являю, було знищено. О. Це маркет вниз нові правила продавців в разі пошкодження товару в результаті військової дії та безпеки. Маркет не несе відповідальність. Де? Так, ну зараз ніби я не повинен подсунуться ближе. Они напали первыми кочевниками, вызвали слот до этих. Так, и лечение. Сьогодні весь день було відео від них, типу сьогодні знищили нові товари на 17 мільйонів, на 30 і так далі. Ти з героя. Трудными. Контратаку не хотел. Да ну не, ну что такое? Я ебу. Не уявляю, но... Якийсь дрон літає, щось горить. Зрозумів.
Ух, Танейка. Дрон миру доставляет, дрон забунтовался, все бред. Бунты на болото. Ну так, ух, Танейка. Блять. Да, хаба вражена. Да что за наебалово? Мусить быть шанец некий. Давай легче. Не обсирайся, придурок. Блядь, какая моралька! Сука! Просто за то, что он моральку ловить, он пирова ломаю. Уёбок, блядь. Лови моральку. Блядь, ну какое оглушение, ну сука, ну что за здек? Ну тут его шанец как... Вытримать. Уёбок. Иди нахуй со своей моралькой. Уёбок. Все херово, что Тарну ой, блядь. Кто там? Байерджак обсирает. Что мне Тарну в голове посел? Куда? Ну шо ропить?
Так, у меня были варианты. Моральные суки. Ти розумієш, що я на моральку отринювати через те, що їх у мене здоров'я мало. Ще наш дезморалить розготовить. Ну, можна, блядь, как по мне пошансовало. Почвари. Тепер цікаво. Що цікаво? І ще 10 там уєбіще. Може випадеш? О, я нападаю. Типу, теоретично я можу так роздушувати його. Я не того стрелял, я не того стрелял. Еще я пишу засадну для NPC и выберу функцию старта всідання і мітки звідти телефон до іншого телефону, запишу буду. А, нічого не буду. Зрозумів. О, я не почали обсиратися. Використовується не як мітка, хоча вона і приймає інфу і видає. Ага. Складана комбінація. Разобрал. Другого наскоку. Ага, персонок здоровья. И стрела глуша. Наверное, я ее уже отшел. Ну що, розбив я вони войски нарешті. Жорсть була. Так, що я тебе не довидав?
А так не было, то есть, скажи, Никита мама смеется. Ё-моё, не верю, что я мем. Так, морские подшвары. 33, ебать! Ну, это... Оп, из жерля. Можно оглушить, можно оглушить, можно оглушить, можно оглушить. Не можно. Нахер мне твой артефакт не потребный. Я так розумію, хундрик у нас нерухомий. Ні. Його нема. Ти сліпий? А, чекай. А, ну я зрозуміла, я не можу там. Красей тільки там і тусить. Ну і все, чилим. Де спати, а то все-таки без 26. Ну так, так, добренько, добренько. Дякую, що посидів, дякую за гульню. Добре посиділи. А, і дякую за налепшики. Бляха, я забывся налепку використати. Не забудьте завести. До синего, я так разумею, мы не достанемся аж ну я. У нас зроблений вибір. Так само доб'ємо сценарій, будемо скончувати, бо зараз не відбулося так, як не було, що нема куди йти рейдом. Вчора було. Набор говна выдали нам. Я могу провести.
А, я, напевно, не могу замок захватить. Киверджак може пройти тут. На уши австральцев стреляю, блин, коли тут 200 копейников. Ебать тут войска понакопилось. Ну, нормально. Уши не спрацевала. Запасилася. Такой казав. 2 древоведа. Тут стільки древоведів треба вже коли до 30-х узровнів там обмежування, а не 25-х. Прийшов до його тут, зачистив я йому все. Прямо зручні тут вандровать. Подорожнішість. Героин 10 рабовни. Ага. Люди, ну всякая тут. Уже не будя. Уже докладно. Проездных артефактов только алебарду дали. Все. Шестипленька в этом сценарии. Тут могут спросить только важные особы. Мне
цікаво, які умови. Представники кажуть, що про звиту браму можуть проходити такі важні особи, а ви такою не з'являєтесь. Турбування. Ага, Ваерджак, але переменная не return. No return. Ага, і там справді Фогель сидить. І коли гуляємо. Некалькі явнень того, як я працяў мячом Фогеля, паклаўшы канец яго жорсткаму жыццю, некалькі з маіх воінаў принесли звязніцці Бёрнміга з нявечна непрытомнай цела Тарнума. Ён быў у дрэнным стане, але з часам ён начыняе. Але до конца дня палова майго войска дезерцировала, яны ішлі да сваіх дзяцей і жанчын, але я ведаў, што яшчэ задоўга да таго, як яны дасягнуць тэрыторыі Хундрыка, усе іх сем'і будуць мёртвыя. Таму позна ўвечары я перакінуў беспаможнае цела Тарнуму праз спіну каня і накрыў яго поўдрай, каб абараніць ад холаду. Я сеў на іншага каня і прабраўся праз бітую браму Бёрнміга ў пустыню. Цяпер, калі Фогель мёртвы, а большая частка майго ўласнага войска пакінула мяне, ні ў каго не хопіць сіл спыніць Хундрыка ад заваявання племянных зямель. Хто цяпер зможа яму супрацьстаяць? Ніхто. Я падвёў свой народ. І параза. Прыслеглы гуляет. Ага. Ну, добра, хазем Хундрыка заб'ем. Стоп. Её шлях скорочены. Сядь, сядь. Золотая копальня. Генерал, ну я дома. Тут сумнявался. Расстрелка барбарства атрымліваецца у нас. Хоць у яго там нейкі артефакт рэгенерацыі, это яму не дапамагало. Нават уласны клан Хундрыка быў рады бачыць, як я паклаў канец яго кіравання. Я знайшоў яго народ у роспачы, у беднасці і ў голадзе. Спатрэбіцца шмат працы, каб дапамагчы ім выбрацца з гэтай галечы. Але ў першую чаргу мяне турбавалі жанчыны і дзеці, якія працавалі як рабы ў шахтах Хундрыка. Мы знайшлі іх бруднымі, хворымі і галоднымі. Але прынамсі ўсе зараз яны ў бяспецы. Слёз было шмат, калі мае воіны зноў з'ядналіся са сваімі сем'ямі. А для іх самае горшае скончылася. Дэрэк падышоў да мяне закрываўленай сякерай у руцэ. Ён больш не насіў лук паляўнічага. Ён здаваўся занадта маладым, каб быць воінам, але я не мог змяніць яго рашэнне. Як апошні прадстаўнік племені Капыта Вепра, Дэрэк тэхнічна быў лідарам племені. У нас адбыўся няшчасны выпадак, сказаў Дэрэк. Які няшчасны выпадак, сказаў я. Хундрык скончыў жыццё самагубствам у сваёй камеры. Я не пытаўся, чаму Хундрык скончыў жыццё самагубствам пасля таго, як здаўся і ганебна прасіў аб літасці. Я не пытаўся, як Хундрык забіў сябе і чаму кроў на сякеры Дэрэка выглядала свежай, калі пасля бітвы мінула ўжо некалькі гадзін. І то скончылася. Тарнум быў мёртвы. Я быў стомлены. Гэта апошні раз, калі з маім вязнем адбываецца няшчасны выпадак, Дэрэк. Ты мяне разумееш, цвёрда сказаў я. Так.
Калі гэта паўторыцца, з племем капыта вепра адбудзецца падобны нешчасны выпадак. Дэрек сарамліва кіўнуў, нарэшце зразумеў, што ён зрабіў. Перш чым ён паспрабаваў папрасіць прабачэння, я ад'ехаў, каб далучыцца да маіх войск. Я яшчэ не даехаў і да паловы ўзгорака, калі над мясцовасцю разнёсся спеў. Спачатку я не зразумеў, што гэта. Калі я прыбыў, я ўбачыў перад сабой усё сваё войска, а таксама племя Хундрыка. Яны крычалі ва ўсю моц. Білі мячамі і дзідамі па шчытах і тупалі нагамі, тым ствараючы шум, гучнейшы за любую навальніцу. Ваерчак, ваерчак, ваерчак. У мяне ёсць урок для цябе, Ваерджак. Паглядзі сюды. Пара павукоў, якія зараз спарваюцца, і вон там скарпіён. Усе аднолькава атрутныя істоты. Паглядзі, як скарпіён лёгка забіў невялічкага павука-самца. І як цяпер самка, абураная стратай партнёра, нападае на скарпіёна з усімі сіламі. Бачыш, яна забіла скарпіёна, але якім коштам? Коштам уласнага жыцця. Вось падобная сляпая нянавісць проста бессэнсоўна і вельмі небяспечна. Дзякую за пачаток, Смэш-Боб. Да, бля, ну, павучка каціная. Якая... Ну, тут арыгінальны голас, там нейкі суворы мужыцкія. А, не, блядь, опять мне. Остался у меня оригинал. О, боже. Какой же нет. Итак, Power Chaos, Death, Nature, Order, где май? А вот май. Ну, уже медиаплеер мне голову дурить. Зараз. I know you don't understand it now, Werejack, but someday you will. Yes, we are barbarians. Yes, we are born warriors. But a warrior is not just a killer. Ну, щось оригінальний такий голос був. Так, тільки один вожак залишився на шляху Ваерджака до мети об'єднати племінних варварів у одну супольність і вернуть їх з меж зникнення. І гэта той самый чалавек, што забіў бацьку Ваерджака. І таму Ваерджак адчувае асаблівую нянавісць да Фогеля Спіналома. У гэтай найбольш адчайныя часы ён павінен апанаваць сябе, калі хоча мець хоць які-небудзь шанец перамагчы свайго найвялікшага ворага. Што за памылка зараз была, дзе? Ну... Какое... Chaos Nature... А, подавучка. Варвары, трэба было нейкі суворы, ну, я того, сілу там пічу трохи. Усё, што засталося, гэта разабрацца з Фогелем Спіналомам. Я надыслаў выклік гэтаму чалавеку, спадзяючыся скончыць гэтую вайну годна і без далейшага кровапраліцця. Але гэты хітры звер адмовіўся выходзіць з сваёй горнай крэпасці. Я не збіраўся ісці туды адзін. Я не даверуся Не даверуся? Даверуся, що там у мяне такое? Даверуся было. Я не даверуся слову Фогеля.
Таму прыйдзецца вырушыць на землі Фогеля, але спачатку трэба вырашыць некаторыя справы. Напрыклад, племя трохрогіх нядаўна выявіла жаданне далучыцца да астатніх плямёнаў, каб атрымаць абарону адпаведна маім законам і дапамогу ў аднаўленні сваіх зямель. З іншых ж боку, шмат хто з іншых плямёнаў выказаў абурэнне з такой прапановы, бо ўсяго некалькі тыдняў таму іх важаком быў Хундрык. Заўсёды цяжка дараваць ворагу. Мяне развішвала тое, што мне давялося адкласці помсту за жорсткае забойства майго бацькі. Мой гнеў яшчэ больш узмацніўся, калі гарпіі, якіх я паслаў знайсці цела Тарнума, вярнуліся ні з чым. Яны абшукалі ўвесь яр зверху і да нізу, але знайшлі толькі трохі крыві. Хто забраў цела майго бацькі? Фогель? Але навошта яму цела Тарнума? Вось што я хочу спытаць першаму саджу меншы ў сэрца Фогеля. Але спачатку іншыя справы. Дарэчы, мапа не вельмі вяліка. Але ўсё. Роўна 6 раніцы трэба ўжо ісці, бо зараз я ж кажу. Зноў не зайду, куды рэйдам адправіцца. Так. Блять, нема. Нема. Чистокровна іспанка святкує перемогу. Ламіна маліна контрструки. Ага, чат rules на болотяний. Ай. Ладно. Так само скончу грати. Ну шо, дякую тоді усім, що були. Треба так не засіджуватися, конечно. Там не буде куди рейдом поїсти. Ой. Дякую, що були. Все було радо побачити. Правильно сидели. Ой. Сёння, я не ведаю, можливо, буде понеділковий кап, бачимо. Що там хлопці скажуть. Буде бачно. Ну, побачимося, як завжди, до вечора. Коли не, ті то герої, ті то ККД. Буде бачно. Так. Всім добраніч. Дякую ще раз SpongeBob за донейшн, за підтримку. Так, фоллоу був, рейди були. Всім велике дякую. Добраніч. І сьогодні спать. Або гарного дня. Мяу-мяу. Побачимося.